ми перебуваємо більше 2 років уже в стані, ну, скажімо так, перманентного онлайн-навчання, але в цьому році у нас, мабуть, буде найскладніший рік, початок найскладніший, тому що ми жодного року не заходили в 1 вересня в онлайн-навчання. В цьому році вже прийнято рішення про те, що ми заходимо в онлайн-навчання з 1 вересня. Я думаю, ви зі мною погодитеся всі, що це правильне рішення з урахуванням нашої безпекової ситуації. Сьогодні ми не можемо гарантувати безпеку, знаходячись на будь-якій відстані від зони активних бойових дій. А враховуючи те, що наше місто, воно на сьогодні прифронтове, то ми тим більше не можемо гарантувати нашим дітям, нашим працівникам абсолютної безпеки. Тому, як навіть говорить керівництво наше, вище керівництво в галузі освіти, говорять про те, що краще ми втратимо трохи в знаннях, але ми збережемо життя наших дітей і наших працівників. Ну, а тепер я хочу перейти до того, чим ми будемо з вами ці 4 дні займатися. Онлайн-навчання, наша конференція, вона направлена на те, щоб діти, яких сьогодні у нас досить багато навчається за інклюзивною формою навчання, за спеціальною формою навчання, і яким, мабуть, на рівні з першокласниками буде найскладніше включитися в нормальний освітній процес в онлайн-форматі, щоб ми з вами напрацювали шляхи, напрацювали методи, методики, як це зробити, як наших дітей з будь-якої точки, з будь-якою вадою підключити до освітнього процесу, щоб діти не залишилися осторонь, щоб всі діти могли реалізувати своє право на освіту і відчували, що вони потрібні нашій державі, що вони потрібні нашим закладам і що вони не самі. Наша конференція направлена на те, щоб підвищити нашу з вами самоосвіту, щоб, я повертаюся, щоб напрацювати певні шляхи, щоб отримати нові знання, а крім цього, щоб іще більш тісно налагодити співпрацю з науковими установами, з громадськими організаціями. Я дуже рада, що до нас підтримали і до нас долучається сьогодні Вінницький інститут Університету України, який, власне кажучи, не просто долучається до нашої конференції, а який є співорганізатором конференції. Я дуже впевнена, що науковці нам нададуть і теоретичну, і практичну допомогу. І хочу від початку ще раз наголосити на тому, що я дуже дякую нашим партнерам і інституту, і фонду, який до нас долучився, і нашим закладам обласного підпорядкування, закладам міського підпорядкування, всі, які зголосилися, і сьогодні будуть і спікерами, і доповідачами, і тими, хто в практичній частині надасть практичні рекомендації. І хочу передати слово Олені Миколаївні. Будь ласка, Олена Миколаївна, вам слово. Дякую, вітаю всіх учасників. Дуже приємно, що вас дійсно стільки багато. Дуже прикро, що лише вчора деякі узнали про нашу конференцію. І дякую батькам, які долучили наших вчителів до участі в цій конференції. Ми не випадково звернулися до саме міста Вінниця, тому що саме це місто є зразком створення інклюзивного простору, не лише освітнього простору, а й простору життєвого. Це місто, яке має дуже добрі традиції співпраці з громадськими організаціями. І коли ми вивчали питання, хто саме може надати нам таку цілісну підготовку в питаннях розвитку інклюзивної освіти, ми звернули увагу, що саме це місто має досвід проведення курсів з інклюзивної освіти, які мають дуже велику практичну наповненість. Тому саме до Гани Давиденко ми звернулися. Вона доктор педагогічних наук, професор, директор Вінницького інституту університету Україна. Крім того, вона голова ради громадської організації «Соціальна перспектива». Вона
веде дуже велику волонтерську роботу, і протягом військового часу вона залучається до підтримки громадян, в тому числі на території, де йдуть військові події, на прифронтових територіях, але часник знайшовся для нас, і ми раді саме тому, що вони запропонували нам проходження такого змістовного 30-годинного курсу перепідготовки, який стане продовженням нашої наукової конференції. І, до речі, саме перейти в формат науково-практичної конференції – це була пропозиція саме Вінницького університету України. Тому, будь ласка, Ганна Давиденко, прошу вас до співрозмови до нас, знайомтеся, це дуже незвичайна людина, до речі, вона депутат міської ради, людина з дуже активною соціальною позицією. Ганна, вітаю вас, дуже рада вас бачити. Будь ласочка. Вона була, так? Вона є. Ну, давайте так. Як тримати час, Ганна, я не знаю, що з вас сталося, ми з вами спілкувалися з ранком. Тому, якщо можна, ми спочатку послухаємо нашу Марину Кость, людина, яка практично з часу створення інклюзивного ресурсного центру є головним вчителем нас в питаннях розвитку інклюзивної освіти. І саме цю тему поставили спочатку нашої конференції, тому що вона фактично дасть ще раз вам курс повернення до основних фундаментальних знань стосовно інклюзивної освіти і зробить акценти саме чому всіх питаннях треба бути уважними. Так, ось Марина, психолог комунального установи інклюзивний ресурсний центр номер 1, збереження стану здоров'я особливої дитини в особливих умовах навчання. Доброго дня, рада всіх вітати, всіх учасників конференції. І хочу побажати спокійного навчального року, і щоб ми змогли зберегти і власне фізичне і психічне здоров'я власних родин і, звичайно, тих дітей, заради яких ми сьогодні тут і зібралися. Отже, хочу почати з того, що в інклюзивно-ресурсному центрі, в Кривому Розі існує два інклюзивно-ресурсних центри. І інклюзивно-ресурсний центр номер 1 працює за адресою тимчасово Сонячний 1, і зараз на екрані ви зможете побачити, номери телефонів директорів. І другий інклюзивно-ресурсний центр, який обслуговує Покровський і Тернівський район. Зараз, секундочку. Обслуговує Покровський і Тернівський район, і також номер телефону директора, до якого ви можете звертатися у разі, коли виникають будь-які труднощі під час організації інклюзивного навчання. За кожним із районів закріплений спеціаліст, зокрема, перший інклюзивно-ресурсний центр, ви бачите, що обслуговує Довгинцівський, Інгулецький, Металургійний, Саксаганський, Центральний міський район. Кожен фахівець нашого інклюзивно-ресурсного центру зможе дати відповіді на питання стосовно того, якщо вони виникають у команди супроводу або у батьків, стосовно того, як організувати, як налагодити співпрацю і як краще адаптувати, модифікувати програму. І зараз на екрані ви також бачите номери телефонів другого інклюзивно-ресурсного центру, який обслуговує територію Покровського і Тернівського району. Отже, хочу звернути увагу на те, що в цьому році ми користуємося листом Міністерства освіти і науки України від 15 червня 2022 року, в якому розказано про те, як організувати освітнє середовище інклюзивне, зокрема в закладах загальної середньої освіти, в закладах дошкільної освіти. В цьому документі оновлено список завдань інклюзивно-ресурсного центру і також роз'яснено, як зараховуються учні у спеціальні заклади освіти. Зверніть, будь ласка, увагу, що саме в цьому документі прописано, що інклюзивне навчання можливе із застосуванням дистанційно-очної, тобто змішаної форми здобуття освіти, і в тому числі і можливість проведення психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять також за цією формою. В цьому документі
зроблено досить таку велику кількість акцентів на те, що як працювати в цьому році, які помилки не потрібно допускати під час організації інклюзивного навчання. Зокрема, хочу ще нагадати про те, що в своїй роботі зміни вже відбулися і у нас, і у вас на початку 2022 року. І зміни відбулися в тому, що кожен з вас вже отримав нові висновки інклюзивно-ресурсного центру. І ми від видів порушень, від нозології вже перейшли до категорій типів особливих освітніх потреб, труднощів. І ми визначаємо рівень необхідної підтримки. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що весь світ, і ми в тому числі, переходимо із медичної моделі до соціальної моделі. І ми не говоримо зараз про ті порушення, які має дитина, про медичні якісь особливості дітей. Ми говоримо про те, якої допомоги дитина потребує в закладі і скільки їй необхідно надати. Тому в наших документах вже вказано, зокрема, категорії труднощів, відповідно. Хочу сказати, що категорії об'єктів – це інтелектуальні труднощі, функціональні, вони поділяються на сенсорні – це зір, слух, моторні, мовленнєві, також фізичні труднощі, навчальні і соціоадаптаційні або соціокультурні. Кожен тип труднощів має таку як градацію від поодиноких незначних проявів до труднощів найтяжчого ступеню прояву. Інклюзія вже можлива з другого рівня, тобто від труднощів легкого ступеню прояву. Там, де у нас з вами одиничка, там, де у нас поодинокі незначні труднощі, дитина потребує допомоги, але не інклюзивного навчання, тобто там мінімальна допомога буде психолога, логопеда або інших спеціалістів для того, щоб ця трудність була виправлена. І хочу трохи зупинитися саме на категоріях труднощів. Цю інфографіку створив наш колега, фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру міста Миколаєва Дмитро Прасол. Вона дуже зручна в використанні і вона є в прямому доступі на Фейсбук, ви також можете нею користуватися. Знову тут вказано основні категорії труднощів і зараз трошки про кожну вам розповім. Отже, що таке фізичні труднощі? Фізичні труднощі ми визначаємо, коли дитина має обмежене функціонування внутрішніх органів або систем, і коли в дитини обмежено функціонують кінцівки або певні частини тіла. Зокрема, зверніть увагу, що навіть ДЦП може бути першим рівнем і потребувати незначної підтримки в закладі. Тобто перший рівень ми ставимо, коли особливості дитини не створюють бар'єр для опанування знаннями. Тобто така дитина сама пересувається, вона може сама сидіти, сама вставати, і просто потрібний індивідуальний підхід для її особливостей. І я не буду про кожен із труднощів розповідати, про легкі, помірні, тяжкі. Зверну увагу на найлегші і найтяжчі. І найтяжчі труднощі – це п'ятий рівень підтримки. Ми визначаємо, коли дитина самостійно не може пересуватися, коли їй потрібне транспортування, коли дитина не може самостійно сидіти, тобто або перебувати в статичному положенні, тобто їй потрібен вертикалізатор. І це створює значні бар'єри для опанування тією програмою, загальноосвітньою програмою. Функціональні труднощі, як я вже сказала, поділяються на зорові, слухові, моторні і мовленнєві. На цьому слайді ви бачите функціональні зорові і функціональні слухові труднощі. Тобто поодинокі незначні – це коли дитина коригується, наприклад, її труднощі коригуються окулярами або кохлеарними імплантами, або слуховими апаратами, і дитина має, це не заважає їй опановувати знаннями. І найтяжчі труднощі, звісно, це коли найтяжчі порушення зору, слуху, це коли однобічна або двобічна сліпота, це коли вона не може коригуватися окулярами, і найтяжчі порушення слуху, які також не коригуються технічними засобами, тоді ми виставляємо п'ятий рівень підтримки, і дитина може навчатися інклюзивно, але їй потрібне значне спрощення навчального матеріалу. Також функціональні труднощі моторні і
мовленнєві. Зокрема, мовленнєві поодинокі труднощі – це коли дитина має незначні особливості функціонування звукової мови, граматичної системи мовлення. І, наприклад, заняття з логопедом в логопед-пункту буде достатньо для того, щоб скоригувати те, що є. І найтяжчий рівень прояву – це коли дитина майже не використовує мову як засіб спілкування, тобто їй складно не лише вербально спілкуватися, але й значно ускладнене розуміння мовлення, і дитина майже не використовує невербальні засоби комунікації. Інтелектуальні труднощі. Тут ми оцінюємо не лише когнітивні процеси, тобто пам'ять, сприймання, мислення, увагу. Тут ми говоримо про ті знання, уміння, навички, які вже є в дитини. І, відповідно, перший рівень – це такі нескладні вибіркове порушення пізнавальних процесів. Наприклад, це коли порушена процес не порушений, а так уповільнений, наприклад, процес запам'ятовування, і дитині просто треба більше часу для того, щоб вивчити вірш або вивчити таблицю множення. І найтяжчі трудності – це коли у дитини вкрай обмежені фрагментарні знання. Це збіднене сприймання, мимовільна пам'ять, увага і значно порушені процеси мислення. Ми говоримо про те, що такій дитині недостатньо буде адаптації програми, їй потрібна значна модифікація і значне спрощення тих навчальних предметів, які є згідно державного стандарту. Навчальні труднощі. Сюди ми визначаємо їх, коли дитина має труднощі у писемній діяльності, в математиці, коли дитина має труднощі в працездатності, коли порушений темп роботи, і наскільки ми дивимося, наскільки дитина може себе організувати і наскільки сформована навчальна мотивація. І ви знову бачите, що також та сама градація від поодиноких незначних до найтяжчих. Найтяжчі труднощі ми ставимо, коли є грубе порушене функціонування писемного мовлення, наприклад, воно може бути не сформованим. І, наприклад, елементарні математичні дії дитина виконує або із значною допомогою вчителя, або взагалі не виконує елементарних математичних дій. Значно знижена критика до власних дій, і також ми розуміємо, що дитина з основних предметів потребує значної модифікації програми. І останнє – це соціоадаптаційні труднощі. Зокрема, тут ми дивимося, наскільки дитина вміє комунікувати з іншими людьми, наскільки вона вміє взаємодіяти із сторонніми людьми, із знайомими людьми, чи може вона регулювати свій власний емоційний стан, і чи є проблеми такі в поведінці, тобто чи є небажана поведінка. Знову в нас від поодиноких незначних до найтяжчих. Тобто, наприклад, якщо дитина має гіперактивні прояви, це не значить, що вона буде там тяжкого, помірного ступеню. Ми дивимося, наскільки це заважає їй навчатися. Якщо, наприклад, дитина навчальні дії не страждають, то ми можемо говорити, що корекції психолога в закладі буде достатньо. Ну і найтяжчий прояв соціоадаптаційних труднощів, ми говоримо, коли поведінка дитини значною мірою впливає на навчання і може перешкоджати або їй, або іншим дітям її небажана поведінка. Це стосовно тих п'яти категорій труднощів, які ми маємо, згідно яких зараз працюємо і які описуємо у наших висновках. Хочу звернути вашу увагу на такі класифікаційні ознаки, які рекомендовані ЮНЕСКО. Чому? Тому що зараз у зв'язку з військовою агресією ми будемо мати велику кількість дітей з особливими освітніми потребами, які зумовлені саме створенням соціального середовища. Тому що діти під час воєнних дій можуть втрачати зір, втрачати слух, можуть мати фізичні особливості. І це вже буде зовсім інша робота з ними і інший підхід до них, тому що діти, які мають порушення зору з народження, з ними робота все одно трохи буде відрізнятися, ніж від тих, хто втратив зір внаслідок такої сильно травмуючої події. І, звісно, з такими дітьми нам доведеться вчитися працювати і вибудовувати нові місточки для того, щоб зберегти їхнє психологічну таку здоров'я і дати їм можливість навчатися далі. Хочу звернути вашу увагу на те, що законодавство не змінилося, і
Зараз трохи детальніше поговоримо про саме особливості роботи асистента, вчителя. Його посадові обов'язки регламентовані в додатку до листа Міністерства освіти і науки ще у 2020 році. Номер бачите зараз на екрані. Тут в цьому документі досить детально прописані посадові обов'язки і функції, і роз'яснено, що робить асистент вчителя, що робить асистент дитини, що робить асистент вчителя, а де функції вже на себе бере сам вчитель. Тобто такий документ, який дає відповіді на дуже велику кількість питань, які можуть виникати у вас на початку навчального року та й взагалі під час роботи. Зокрема, асистент вчителя здійснює ось такі функції. Це основні їх 5. Організаційна функція. Тобто асистент вчителя допомагає організувати інклюзивне освітнє середовище в класі. Асистент вчителя виконує навчально-розвиткову та виховну функцію. Тобто він працює в партнерській співпраці з вчителем і допомагає йому навчати тих дітей, які мають труднощі. Зверніть, будь ласка, увагу, що асистент вчителя навчає в першу чергу ту дитину, яка навчається інклюзивно, але не забуває про тих дітей, які також можуть мати труднощі і не мають висновку. Тобто він асистент вчителя. В саму посаду закладено поняття, що він допомагає вчителю навчати дітей. Також він виконує діагностичну функцію, тобто він приймає участь у створенні ІПР і діагностує дитину за допомогою портфоліо, тобто він постійно моніторить рівень знань, умінь, навичок дитини. Він виконує прогностичну функцію, тобто дивиться, які цілі варто досягти і коригує ці цілі, і, звичайно, він виконує консультативно-комунікаційну функцію. Якщо ми подивимося, то асистент вчителя, він ніби такий як місточок між батьками, вчителем і дитиною, тому що тільки він знає, як найкраще дитина працює. Тільки він може з батьками разом зрозуміти, якої модифікації або адаптації потребує дитина, і допомогти вчителю підібрати правильний матеріал. І, звісно, ми зараз говоримо про те, що варто переходити від такої прямої моделі надання освітніх послуг до тренерської, тому що все одно батьки зараз максимально будуть залучені в освітній процес, і потрібно допомогти їм і підказати, як правильно навчати, розвивати, як заспокоїти дитину, як впоратися з тими чи іншими проявами поведінки. Асистент вчителя зобов'язаний, ви бачите на екрані його також посадові обов'язки, але хочу звернути увагу на ті, які виділила я червоним. Зокрема, дотримуватися принципу конфіденційності стосовно стану здоров'я дитини і інших учасників освітнього процесу. І особисту інформацію, яку вам повідомляють батьки, бажано, щоб вона залишалася між вами з батьками. Звісно, я вже сказала, що він допомагає не тільки дитині з особливими освітніми потребами, а й іншим учням класу. І обов'язково створює такі партнерські зв'язки з вчителем і з іншими учасниками освітнього процесу, тобто з корекційними спеціалістами і з батьками. Саме в цьому документі прописано, що повинен робити асистент вчителя під час дистанційного навчання. Ви бачите, що саме він повинен організувати спільно з учителем освітній процес, він повинен забезпечити комунікацію закладу освіти та батьків, тобто саме він повідомляє про зміни в розкладу, про ті, які матеріали необхідно підготувати, розказує батькам, як їх правильно використовувати, забезпечує індивідуалізацію навчання і допомагає батькам організувати дистанційне навчання за допомогою технологій таким чином, щоб дитині було зручно і зрозуміло. Що асистент вчителя не робить? Асистент вчителя не веде самостійно урок. Він не може самостійно оцінювати учнів класу, він не може звільняти від уроків, і не може він складати самостійно розклад, і самостійно він не обирає навчальний матеріал. Це робить вчитель. Асистент лише його індивідуалізує.
Асистент-вчитель не може надавати корекційно-розвиткові послуги і не може надавати консультацій замість вчителя-логопеда, психолога або інших фахівців. Асистент-вчителя самостійно не розробляє ІПР. Ви всі пам'ятаєте, що ІПР складається спільно командою супроводу. Навіть в умовах дистанційного навчання команда супроводу може збиратися або дистанційно, або в інших форматах, які обирає ваш заклад, і розробляється програма. Також самостійно асистент-вчителя не може змінювати освітню траєкторію учня, тому що все-таки працює тут команда супроводу. Документація асистента-вчителя, вона до сих пір не регламентована в українському законодавстві, тому це дає право закладу освіти затвердити свій перелік документації. Ви на слайді бачите орієнтовний перелік, що може бути, а саме ваш заклад освіти разом з вами обирає, що доцільно вести асистенту-вчителя. Зокрема, зверніть, будь ласка, увагу, що в документах прописано те, що має бути обов'язково – це річний план, індивідуальна програма розвитку, щоденник спостереження, портфоліо, а інші документи вже затверджуються самим закладом освіти. Як вести документацію, ви можете побачити ось в оцих посібниках, і саме тут є зразки ведення документації і на що необхідно звертати увагу. Отже, коротко розповіла вам про ті особливості роботи асистента-вчителя, вони, по суті, не змінилися, але змінився формат надання послуг. І хочу трохи звернути вашу увагу на ті рекомендації, які, на які варто звертати увагу під час планування нового навчального року. Хочу вам сказати, що, мабуть, жодні рекомендації зараз не будуть такі індивідуалізовані. Все одно вони будуть універсальні, тому що тільки ви, тільки ваша команда знає, як працювати з дитиною, які особливості розвитку має дитина і як краще вона працює, в яких, які кроки потрібно здійснювати для того, щоб навчання було продуктивним. Але все одно є такі загальні рекомендації, на що потрібно звертати увагу. По-перше, діти з особливими освітніми потребами внаслідок війни зараз потребують більш тактовного ставлення, тому дуже важливою буде саме профілактична робота з однолітками, батьками стосовно цього, стосовно такої тактовної поведінки оточення. Якщо діти з особливими освітніми потребами через психотравму не можуть працювати на уроках, то все-таки бажано провести якесь індивідуальне заняття або якусь індивідуальну консультацію, щоб мінімізувати наслідки психотравми і дитина могла продовжувати займатися. Тому що наше головне завдання все-таки зберегти психологічне здоров'я дитини, але не лише дати знання. Надважливим є почуття безпеки. Зараз, звісно, його дуже складно створити, але все одно зверніть увагу на ті щоденні ритуали, які у вас були щодня. Було ранкове коло, були якісь спільні завдання, спільні проекти. Ви можете використовувати ті самі рутини. Чим більше буде рутин звичних для дитини, тим краще дитина включиться в освітній процес. І, звісно, майте на увазі, що дітям важко швидко реагувати, їм важко швидко обробити інформацію і швидко прийняти рішення. Тому їм потрібно дати такі кроки підтримки і алгоритм дії в різних ситуаціях. Наш інститут спеціальної педагогіки психології імені Миколи Ярмаченка розробив рекомендації для дітей з порушеннями зору, слуху і з порушеннями інтелектуального розвитку. І в тому документі, про який я говорила на початку, ви можете їх побачити, ви можете побачити посилання на ті корисні матеріали, які ви можете використовувати в своїй роботі. Зокрема, як підтримати дитину з порушеннями зору, в основному тут нам потрібно говорити, дитині потрібно пояснювати, розповідати про те, в якому приміщенні навіть ви знаходитеся, для того, щоб дитині було спокійніше і дитина могла швидше повернутися до занять. Як підтримати дитину з порушеннями слуху? Тут, звісно, потрібно зосередити увагу на вашому виразі обличчя. Воно має бути спокійним, воно має виражати підбадьорливі такі
підбадьорливі і позитивні якісь емоції. І, звісно, навіть якщо оголошена тривога, то дитина буде зчитувати в першу чергу по міміці вашого обличчя і як їй реагувати. І для дітей з порушеннями інтелектуального розвитку, звісно, таким дітям дуже складно адаптуватися до нових умов. Ми прогнозуємо, що будуть і посилена тривога, і можуть бути інші якісь негативні психічні прояви. Слід пам'ятати, що таким дітям потрібно в доступній формі пояснювати, використовувати і соціальні історії, використовувати життєвий досвід дитини для того, щоб пояснити, і дитина могла реально сприймати світ. І хочу звернути увагу все-таки на основні такі ще рекомендації. Все ж таки ритуали, які у вас були, вони мають відновитися, звичні ритуали. І можна створити нові, безпечні, комфортні ритуали для дитини, які допоможуть їй продовжити навчання. Звісно, зверніть увагу, що дитині дуже важливо проводити фізичне розвантаження, тобто чергувати навантаження інтелектуальне з фізичними активностями. Якщо дитина може, то використовувати дихальні вправи. Якщо дитина хоче розповісти про свої емоції, розповісти про свої страхи, потрібно дозволити це зробити. І, звісно, скласти зрозумілий алгоритм дій, що повинна робити дитина в тій чи іншій ситуації. Тому хочу ще раз вам подякувати за увагу і сказати про те, що від нас залежить, наскільки будуть збереженими психологічне здоров'я дитини, тому що спокійна дитина, вона здатна навчатися новому. Дитина в фазі страху, то, на жаль, новому вона навчатися не може. Тому всім бажаю все ж таки в такому складному році, але зосередити увагу на позитивних моментах і допомогти дітям у цей складний період. Дякую. Дякую вам, Марино. Це був такий змістовний такий текст, який фактично ще раз зауважив на всі основні питання, які пов'язані з розвитком інклюзії. Це була таке підґрунтя для того, щоб ми могли працювати з вами далі. А я повертаюся знов до можливості спілкування з Ганною Давиденко. Ще раз кажу, що це доктор педагогічних наук, професор, директор Вінницького інституту університету України, голова Ради ГО «Соціальна перспектива». І вважаю, що наш добрий друг, колега, і ми ще раз зробимо спробу поєднатися. Можливо, це пов'язано було з повітряною тривогою, але ми ще раз хочемо надати Ганні слово. Доброго дня, шановні колеги. Рада усіх вітати на такому важливому. Ганна, ми вас бачимо ще раз. Чуємо. І зараз чуємо. Все, дякую вам, вітаю вас. Дякую і вітаю всіх, хто сьогодні присутній на такому важливому освітньому заході. Я щиро рада, що міська рада міста Кривий Ріг його зробила, тому що насправді в умовах війни інклюзія є надважливим питанням, оскільки ми з вами, як освітяни, розуміємо, що в умовах воєнного стану усі діти мають особливі освітні потреби у найширшому розумінні цього слова. І ми переходимо від, знаєте, такого вузького розуміння інклюзії, як те, що стосується виключно дітей з інвалідністю, до найширшого розуміння слова інклюзії. Хочу подякувати і пані Тетяні Петрівні Кріпак, яка представляла сьогодні департамент освіти і науки виконкому Криворізької міської ради і, власне, виконком Криворізької міської ради, і пані Олені, її команді, яка організувала сьогоднішній захід. Як фахівець, професор, яка вже багато років працює у галузі інклюзії, і, власне, моя дисертація була присвячена вивченню досвіду європейських країн, Сполучених Штатів Америки, Ізраїлю, як ці країни будували інклюзивне суспільство у своїх державах. Я створила модель, яка сьогодні реалізується в нашому Вінницькому інституті. Ви знаєте, що університет України є одним із найбільших університетів сьогодні в Україні і фактично єдиним закладом вищої освіти, який реалізує інклюзію і дає можливість навчатися студентам з інвалідністю, з різними нозологіями. Але ми так само трактуємо інклюзію дуже широко, тому що у нас навчаються також студенти-іноземці, і вони так само мають особливі освітні потреби, як люди, які
приїжджають в нашу країну зі своїх культур, зі своїм знанням мови, не знаючи нашої культури, нашої мови. І вони так само потребують підходів аналогічних, які застосовуються під час інклюзії. Останнім часом я достатньо часто буваю в Кривому Розі. Ми багато волонтеримо і по дорозі в Донецьку область і назад часто приїжджає ваше прекрасне місто. Тому сьогодні я щиро рада бути з вами віртуально, але так сталися обставини. Хочу наголосити на тому, що у нас сьогодні у кожного свій фронт. І наше з вами завдання, завдання нас із вами як освітян є дуже важливим. Тому що від нас із вами залежить збереження нації, інтелекту нації. І сьогоднішня тема конференції, і, власне, вся та робота, яку робите ви сьогодні, шановні колеги, вона є без зайвої скромності дуже важливою. Тому, як підсумок, хочу побажати усім натхнення, наснаги і ще раз підкреслити вашу увагу. Зверніть, будь ласка, у чаті. Є таке дуже важливе повідомлення, яке стосується того, що в рамках цього заходу усі, хто забажає, має унікальну можливість пройти сертифікований міністерством курс підвищення кваліфікації саме з питання інклюзії, інклюзивної освіти і особливо в умовах воєнного часу. Наша громадська організація і наш заклад вищої освіти – це наша філософія, ми постійно це робимо, але через те, що зараз ми дуже багато зусиль приділяємо саме волонтерській діяльності, ми рідше почали проводити такі заходи для наших колег, тому дійсно для вас це зараз унікальна можливість пройти цей курс підвищення кваліфікації. Тому закликаю вас реєструватися. Ми детальніше з вами поговоримо про те, як він буде проходити завтра у другій половині дня, тому що нагадаю, що наш захід триває не один день. Тому всі питання підготуйте, будь ласка, свої на завтра. А сьогодні ви маєте можливість зареєструватися, поширити цю інформацію серед колег, хто, можливо, не потрапив сьогодні на наш захід. І ми з вами, наша команда, буде рада працювати упродовж завтра після обіду і післязавтра. Дякую вам ще раз за вашу роботу. Бережіть себе, своїх рідних, близьких і бережіть своє життя. Робіть все від себе можливе, щоб зберегти наших дітей, їхнє психологічне здоров'я і дати в умовах війни освіту і впевненість у завтрашньому дні, як би це важко не було. Дякую вам. Дякую вам, пане Гане. Я вважаю, що я на всіх нікого не обманула. Це було дуже приємне спілкування. І, до речі, дійсно, курс, який пропонує цей інститут, він унікальний саме тому, що там дуже велика частина приділяється не теоретичній основі курсу інклюзія, а саме практичним застосуванням інклюзивних практик. Я не просто вам його раджу, я наполягаю на тому, що в кожному закладі кожен асистент вчителя обов'язково, а педагоги, які не мали досвіду роботи з інклюзією, обов'язково пройшли цей курс. Тому що там є певна частина інформації, яка стосується конкретної дитини з особливостями розвитку, там є практичні рекомендації, там є власний досвід роботи. Це саме те, що, можливо, ми не сьогодні, не завтра не зможемо показати, але це те, що не буде зайвим. І я так вважаю, що така велика кількість учасників сьогоднішньої нашої конференції свідчить про те, що дуже велика кількість питань залишається, і вона залишиться, повірте мені, оскільки все, що написано, воно зовсім не стосувалося роботи в умовах саме військового часу. І хочу вам сказати, що, незважаючи на такі трудні часи, кількість дітей, які будуть навчатися за інклюзивною формою, вона в нашому місті зросла майже вдвічі. Це потреба батьків бути поряд з дитиною, це потреба
дітям бути поряд і в колі з іншими дітьми. Але є дуже велика кількість питань, які пов'язані з технічним забезпеченням роботи цих дітей, тому що, дивіться, у нас з цієї великої кількості 53 дитини взагалі не мають асистента-вчителя. Це, скажімо, не той, скажімо, варіант, який буде сприяти її навченню. Далі. Подивіться, будь ласка, з великої кількості дітей у нас власний комп'ютер мають 129 дітей. 129. Надано на тимчасове користування лише 2 комп'ютера, ноутбука, який буде давати можливість спілкуватися дитині з усіма. І, власне, і мобільний телефон не у кожної дитини є, тому що це труднощі, які вони вирішуються завдяки співпраці, знов-таки, школи і батькам. І тому головне, що я хотіла сказати, що атмосфера довіри, яка повинна бути складена в кожному закладі, вона не повинна, да, мабуть, на мить залишати вас та родину, з якою ви працюєте. Я хочу вам сказати ще про те, що є момент, який пов'язаний з роботою нашої конференції. Ну, по-перше, я скажу, що ми слідкуємо за участю кожного у вас в роботі конференції, тому що на кінець конференції ми подивимося, як часто ви виходили, заходили, і хто залишився з нами наприкінці. Це буде впливати на отримання вами сертифікату учасника конференції. І звертаю ще раз вашу увагу, що права частини нашого контенту є з правої сторони, є ссылка на реєстрацію на курси, там є визначений час. І, будь ласка, зробіть так, щоб не було як вчора, що ми отримували від нас задоволення на конференції майже після робочого часу. Нашу більшу частину роботи ми назвали не випадково від практики інклюзії до наукового обґрунтування інклюзивної освіти. І саме, скажімо так, сьогодні ще наші спікери, вони будуть давати практичні частини. І зараз у нас буде такий чудовий експеримент в співпраці з фахівцями, які працюють з дітьми саме дорослого віку, тому що ми, мабуть, кожен з вас, де які уявлення мають про роботу з дітьми початкової школи, що стосується дітей, які після 5-го пішли на інклюзію, у нас дуже великі питання. Хоча працювали ми з Сезанною Глубінок, це учитель фізики та астрономи Криворізько-Покровського ліцею, ми казали, що дивного взагалі в інклюзії. Ми з вами майже всі маємо таке уявлення, що таке диференційоване навчання. Це фактично диференційоване навчання, індивідуалізовані підходи навчання до кожної дитини. Тому я вважаю, що Сезанна Глубінок зможе поділитися з нами досвідом роботи з дітьми старшого віку. Вона теж хвилюється, тому що для неї це перший досвід роботи. До речі, вона виходить до нас з власного приміщення. Тому, будь ласка, досвід, спілкування, практичні рекомендації, якщо щось не отримається в повному обсязі, то Світлана Глубінок готова до розмови з вами уже, скажімо так, після ефіру. Дякую, Світлана, вам слово. Так, дуже дякую. І я хочу сказати, що в умовах війни, ну, ми всі дійсно дуже хвилюємося, ми всі нервуємо, а тим більше нервують діти з особливими освітніми потребами. Для них це дуже-дуже складно і дуже-дуже важливо, що вони можуть, що не можуть і так далі. І я хочу сказати, що з власного досвіду я знаю, що наскільки діти хочуть спілкування. Начебто іноді здається, дитина вдома сидить тихенько, але спілкування з однолітками – це дуже-дуже важливо. Я хочу запропонувати вашій увазі, крім тих навчально-програмних комплексів, які ви знаєте, це адаптація там Луго, Дельфа, комп'ютерні ігри для тигри, на жаль, багато з них тільки російською мовою, але вони дозволяють вивчати звуки тощо. Але є ще ряд додатків мобільних на сьогоднішній день, які допомагають дитині. Це Digital Inclusive, це для розвитку і відновлення мовлення. Connect by Wire, це для людей, які в них недостатній слух. Або перекладач GM. Так само можна людям з порушенням слуху використовувати. Для незрячих або слабозорих існує додаток Sullivan, синтез мовлення від Google, Non-Visual Desktop, який дозволяє озвучувати все, що відбувається на робочому столі. Або, наприклад, ось український додаток доступний, яким можна користуватися, для того, щоб люди могли з обмеженими функціями руху розуміти, де є пандус, де є сходи, тобто як можна безбар'єрно рухатися. На жаль, цей додаток тільки для 26 місць на сьогоднішній день, але кількість місць планується збільшити. Є ще додаток Google Talkback і так далі. Тобто величезна кількість додатків.
Я хочу сказати, що ми можемо просто запропонувати дітям користуватися цими додатками. Все ж таки, як я вже зауважила, дуже важливо дітям спілкування. І одним з таких спілкувань це може бути онлайн-урок. Це не обов'язково 40-45 минут, це може бути невеличка короткотривала зустріч, але якщо вона, як вже сьогодні зауважили, відбувається за якимось певним розкладом, діти залишаються в тій ситуації, як є, і вони відповідно менше хвилюються. І дітям легше, спокійніше, діти спокійніше, батьки, і все це відбувається по-різному. Як сьогодні дуже гарно, мені дуже сподобалося, сказала пані Марина, що вибудовуємо місточки. Вибудовуємо місточки до кожної дитини. Одних з таких місточків може бути, наприклад, Google Meet для організації відеозустрічі онлайн, де можна використовувати, де багато користувачів може бути це достатньо тривалим. Планується загледіть за допомогою Google календаря. Знаємо, що можемо зайти, натиснувши на 9 оцих крапочок через пошту Gmail, і відповідно створити нову зустріч на майбутнє, або запланувати її в календар, або почати зустріч, або ввести код посилання, якщо вже ми готову зустріч. Тобто для дітей, просто натиснувши на посилання, вони вже переходять на цю зустріч. Відповідно, керування достатньо інтенсивне, не складне тут. Я єдине хочу сказати, що іноді буває для нас, треба просто спробувати, що краще відкривати. Весь екран, вікно чи вкладку Chrome і так далі. Це те, що ми можемо зробити. Наступне, хочеться ще декілька слів показати, що ми можемо... Так, зараз я перепрошую, я просто хочу перейти на іншу панель. І хочу сказати, що значно легше іноді робити, просто показувати це, наприклад, якусь вкладку, яку ми хочемо продемонструвати. Я хочу сказати, що дуже, дійсно, дуже-дуже цікаво є середовище Мозаїк. Або Мозабук, Мозавеб. Якщо це Мозабук, то там є навіть такі книги, в яких є величезна кількість 3D-сцен. Зверніть увагу, тут є 3D-сцени з біології, географії, фізики, хімії, математики, технології, історії, музики, мистецтва. Від достатньо складних механізмів, невеличкі такі 3D-сцени, до дуже простих. Ну, наприклад, там той самий ксилофон, у дітей є можливість, натиснувши, показати, які там можуть бути грати, і вони, і так далі. Або це може бути більш складні якісь елементи. Ну, чесно кажучи, я дуже полюбляю показувати дітям. Ну, вони зазвичай в мене в кабінеті стоїть така панель, де ми можемо, де це встановлено, і можемо показувати дітям, діти з радістю. Чесно кажучи, я сама граюся з радістю. До війни це було 5 безкоштовних 3D-сцени на тиждень. Під час війни безлічі ми можемо кожен день, кожного дня показувати. Є можливість дітей залучити до чогось, і це дуже-дуже гарно, як на мій погляд. Тому що, розумієте, діти, здається нам, що вони і активні, і все, але переключити їхню активність – це дуже хотілося б. Ось зараз ви бачите, сподіваюся, що бачите, одно з улюблених тиранозавр Рекс. Тут це інтерактивно, тобто ми можемо керувати цим динозавриком, щоб роздивитися його, і далі в залежності від того, як налаштовані діти. Це може бути від простого знайомства з тим динозавром. Тут можна вмикнути і звук, коли ми відчуваємо, наскільки це дійсно страшно, коли він знаходиться рядом. Але подивіться, особливо я, коли побачила першу цю анімацію, мені було дуже дивно, мені здавалося, тиранозавр Рекс, наскільки величезний. Ну, а він, подивіться, не наскільки багато вищої людини, хоча дуже-дуже страшний. Ми можемо подивитися і будову, і далі вже відповідно від цього ми ставимо питання дітям. Чим то ми просто хочемо з'ясувати, які елементи цього динозавріка, чи можемо з'ясувати, чому в нього такий важкий хвіст, чому саме він так рухається, і такі великі задні кінцівки, і такі малесенькі передні кінцівки. Тобто, далі ми тут всі вже питання безпосередньо можемо ставити і задавати, показувати це дітям. Тобто це, як на мій погляд, ну, дуже-дуже важливо. Залежить від того, щоб захопити увагу дитини. Крім того, я хочу звернути увагу, що, наприклад, є ряд фет-анімацій, які ми можемо
з дітьми разом показувати їм. Ми можемо ці і Мазабук, Мазавеб, і ці фетанімації, ми можемо дітям дати додому, для того, щоб вони вдома могли розглянути їх, подивитися, і ми інтерактивно показуємо те, що ми... Або ось іще одна... Зараз, секундочку. Ага. Ось іще одна така цікава вкладка – простатичну електрику. Можна просто потерти, діти зазвичай з радістю вдома труть, і показати, що там далі може відбуватися від звичайного тертя. Я хочу сказати, що всі оці посилання, які ми хочемо дітям надати, на мій погляд, ну, тобто, кожного разу пересилати їх це можна або в Google класі, або ще один спосіб спілкування з дітьми – це, наприклад, дошка Padlet. Я зараз просто сюди накидала, воно тут нічого складного немає, просто натискується на знак, на плюсик і додається наступна публікація. Ми можемо додавати сюди як якісь PDF-файли, відеоформати, якісь картинки можемо додавати, будь-які відео. Ми можемо додавати як для роботи на уроці, так і для домашньої роботи для дитини. Тобто, що ми особисто вважаємо за потрібне для цієї дитини. Ну, я, наприклад, на уроці проводила урок і були різні групи, діти вивішували свої розв'язки. Розумієте, іноді одному краще це розв'язати на дошці і показати демонстративно, який він може, а інше зробити тихенько, спокійно, тому що він, наприклад, в нього деякі вади мовлення, і виступати повністю він не може, це йому достатньо складно. І нема, ну, не варто його й дергати, він показав свій розв'язок, і чудовий, і ніяких питаннячок немає, і дійсно дуже молодці. Крім того, коли ми говоримо про вивчення навколишнього світу, варто показувати, наприклад, і зацікавлюються діти, до речі, будь-якого віку. Наприклад, один з додатків – Solar System Scope. Коли ми можемо подорожувати, наприклад, безпосередньо на Марс, здійснити візит на Марс, ми ж так не полетимо туди, а так з дітьми, ну, дітей зацікавлять. Я повинна сказати, що дітей будь-якого віку чомусь найбільше зацікавлює, даже не скільки там, що відбувається на самій планеті, і що ми можемо побачити, ну, тут зараз він в тіні, найбільший вулкан сонячної системи, а зацікавлює структура. Якось до нас одного разу приходили діти, причому різного віку, а всіх цікавить, що всередині. І це, мабуть, дійсно правильно і дійсно цікаво. Ще один додаток, який, до речі, тут є вправи абсолютно різної складності, від дуже простих для початкової школи, для дітей, кому важко дається навчання, до достатньо складних просунутих, і є можливість самостійних створення вправ. Це, наприклад, додаток Learning Apps. Тут, наприклад, ну, якщо ми будемо допомагати їжачкові, ми повинні там подивитися деякі циферки у нас, дещо, наприклад, два яблука, якщо ми зміщуємо, тут зникає картинка тощо. Я хочу сказати, що вибір платформи, на якій буде дистанційне, який проводиться урок чи фрагмент уроку, це залежить від вчителя. Кожен повинен підлаштуватися під себе, що йому зручніше. Я хочу сказати, що при всіх перевагах Google Meet є невеличкий такий, як на мій погляд, недолік, що коли я, наприклад, на уроці демонструю презентацію, я не бачу дітей. А я хочу бачити обличчя дітей, як вони реагують, що там. Ви ж розумієте, що ми за реакції дітей дуже багато чого визначаємо. Ну, мені, наприклад, цього в Google Meet не вистачає. І, ну, одним з таких розв'язків є використання платформи Zoom. Достатньо цікаво, тут реєструватися можна через Gmail. Тобто ніяких проблем з реєстрацією немає. Єдине, що я дуже б радила тим, хто буде користуватися цією платформою, зайти в налаштування, які в інтернеті, ви зараз це бачите, і на зустрічі розширені ввімкнути кімната секцій. Чому саме я прошу ввімкнути кімната секцій? Тому що тут ми тоді можемо дітей розподілити по групам. В безкоштовній, тобто в простій версії Google Meet ми цього, на жаль, зробити не можемо. Тому виходимо, йдемо до того, що будемо інше показувати, ну, тобто для дітей. Так, зараз я перепрошую, я зайду тепер вже безпосередньо в Zoom для того, щоб показати його особливості.
Після реєстрації дуже такий інтуїтивний інтерфейс. На жаль, поки що української мови немає, хоча я читала нещодавно, що розробники намагаються додати сюди українську мову. Ми можемо запланувати конференцію, час конференції запланується тиждень, годинний пояс планується і так далі. Тобто це все ми можемо зберігаємо. До речі, що мені особисто дуже зручно, тут є розширені параметри і можна автоматично записувати конференцію на комп'ютер. Запис невеликий, тобто він багато місця не займає. Ну, якщо звичайний урок, це не більше 200 мегабайт. Чим це зручно? Якщо, наприклад, дитина була відсутня або не змогла так швидко впоратися з матеріалом, в неї є дома змога спокійненько це ще все передивитися. Ну, чесно кажучи, дуже багато. Діти показують те, що є, і роблять, дійсно говорять, що да, перешліть нам, будь ласка, ще раз посилання, тому що дуже-дуже складно це побачити якусь тему. Так, і ще одне, тепер вже безпосередньо хочу показати, як же ж працювати з сесійними залами. Ми просто є сесійні зали, ми натискуємо, створюємо, скільки ми там бажаємо, наприклад, два сесійних зали. Якщо дітки, які гарно пораються з завданням, вони можуть піти в одну сесійну залу. Дітки, яким більш складніше або навпаки, вони йдуть значно швидше, вони не можуть всидіти, їм все не так, для них буде окреме завдання в цьому залі. Ми можемо призначати автоматично, можна вручну призначати ці, хто куди буде, в яку залу заходити. Ну, ось, наприклад, зараз я тут призначу два зали, відкриваються ці зали, і люди, які знаходяться в конференції, автоматично отримують запрошення. Ми можемо приєднатися до будь-якого залу, зайти, хоч в один зал приєднатися, підключитися, наприклад, ось в один зал ми зайдемо. Хоч в інший зал ми можемо приєднуватися. Причому в кожному залі, що особисто мені дуже подобається, є інтерактивна дошка, і якою ми можемо відповідно користуватися. Тобто ми переходимо на цю дошку безпосередньо, і вже в цій дошці демонструємо екран, що ми там хочемо, ну, наприклад, дошка повідомлень, на якій діти розв'язують якусь конкретну задачу. Ну, наприклад, там дано, тут їх, до речі, можливість не тільки передивлятися, вони можуть витирати, вони можуть змінювати колір, вони можуть малювати якісь рисунки, що, до речі, дуже зручно для уроків. Ну, і є така можливість, як поставити якісь позначки. Наприклад, ну, чесно кажучи, перші уроки, коли ми використовували, діти, цих позначок було мільйони. Далі вони просто звикають до цих позначок і таких якихось особливостей немає. Тому я хочу сказати, що як на мій погляд, то саме Zoom надає більше можливості для того, щоб з учителем можна було спілкування. Причому, коли ми в Zoom, я бачу фотографії, тобто всіх дітей, які беруть участь. Ну, чесно кажучи, коли в кого ввімкнена камера, то, відповідно, бачу і камеру. І ну, мені значно це простіше і значно легше це буде. Тому ось таким чином це те, ну, такі основні моменти, про які я хотіла б сказати. В будь-якому разі ми все дивимося більше методом таких проб і помилок, але я сподіваюся, що все буде в будь-якому разі добре. Я хочу на завершення побажати всім якнайшвидше нашої перемоги. І передаю слово Тетяні Валентині. Дякую вам, пані Світлана. І я так думаю, що ви надихнули наше керівництво закладів, ну, познайомитися, з чим працюють власні педагоги, тому що не всі вміють. До речі, я не вмію, і для мене це теж такий крок до попереду вивчення. Ну, я вважаю, що інструментарії дали вам досить. І ще одна цікава людина, Тетяна Шултуха, теж вчитель математики Кривицько-Покровського ліцею, і вона теж вам розкаже, як вона працює. Доброго дня, шановні колеги, рада вас бачити під час цієї конференції. І Світлана Валентинівна тільки нас казала, що під час проведення уроків Zoom зручно користуватися дошкою оголошення, що є встроєною в Zoom.
Коли ж ми працюємо в Google Meet, такої встроєної дошки там немає. Але ми маємо змогу обрати з безлічі різноманітних інтерактивних онлайн-дошок для того, щоб підготуватися до уроку і для того, щоб потім проводити цей урок. Ми можемо ці дошки заготовити завчасно, можемо відкрити і надати доступ вже під час уроку. Деякий час я працювала з певними дошками, але нещодавно я для себе відкрила дошку Міра. І ось зараз я хочу з вами поділитися. Чим вона мене привлікає, чи вона мені подобається. В ній більше можливості, чим в деяких інших дошках. Так само можна писати, вона для спільного спілкування, діти отримують посилання, вони заходять, і ми працюємо разом на одній дошці. Тут можна робити як нотатки, писати текст, робити певні, клеїти певні стікери, робити там позначки на цих стікерах, для того, щоб було потім зрозуміло, що нам до чого треба повернутися, на що ми хочемо звернути увагу, або ми якось дитину відмітили і ми показали, що ми побачили і оцінили роботу. Можна креслити багато різних фігур, але єдине, що мені, я, наприклад, як вчителю математики, дещо тут, знаєте, незручно, тому що якщо ми креслимо трикутник тут може бути тільки рівнобедрений. Він може бути різного розміру, ми його можемо зафарбовувати, можемо обирати колір, але вони тільки рівнобедрені. Ну, для цього в нас існують інші інтерактивні програми, до яких ми можемо перейти і там вже співпрацювати. Ми можемо використовувати різноманітні стрілочки, ми можемо писати на дошці, ми можемо писати як за допомогою мишки, так і графічного планшету, в кого є змога. Можемо робити коментарі, можемо обирати різні фрейми, це дуже зручно, окрім того, що наприкінці ми можемо завантажити нашу дошку для того, щоб надати потім дітям доступ у PDF-форматі або у форматі картинок, щоб вони могли продивитися і розібратися ще раз, може комусь треба буде перемкнутися, передивитися ще раз. Але можливо якраз імпортування, експорти цих картинок лише у тому випадку, якщо ми наносимо інформацію на деяких фреймах. Ми можемо креслити, а тільки потім ми дали йому ім'я, цей фрейм, і вже це буде окремо, наприклад, сторінка під час, коли ми будемо скачувати наш PDF-формат. Ми можемо завантажувати сюди картинки. Мені дуже подобається, що ми можемо робити ментальні карти. Це можливо зробити під час уроку, коли ми використовуємо. Можемо тоді, коли ми пояснюємо матеріал, а можемо завчасно заготувати і зробити. Ось якщо під час уроку, то ми разом, працюючи разом з дітьми, ми додаємо необхідні елементи, ми їх підписуємо, ми з ними обговорюємо. Єдине, що для мене трошечки було незручно звикнути, що треба рухатися за подушці, користуючись правою кнопкою миші. Але в нас є такий невеличкий навігатор, де ми можемо відразу перейти до необхідного фрейму. І ось ми його тут вибираємо, і тоді ми бачимо, в якій частині ми знаходимося, можемо збільшувати. Я тут декілька вправ занотувала. Наприклад, якщо використовувати ментальні карти, це вже для більш старших дітей, ми можемо запропонувати, вибачте, будь ласка, не вдала, зараз повернуся до дошки. Так, ми можемо, діти можуть пересувати. Ось, наприклад, у нас є певні підказки, і діти можуть зрухати, брати ці відповідні елементи і, відповідно, наприклад, користуючись підказками, систематизувати матеріал. Чим єдине, що коли ми працюємо всі разом, діти можуть прибирати ті елементи, вони їх можуть змінювати, вони їх можуть прибирати саме іноді випадково,
але ми можемо їх зафіксувати. Якщо ми хочемо, щоб воно не рухалося, ми ставимо замочок, і діти вже нічого зробити не можуть. На цих фігурах замочку немає, тому вони їх легко пересувають. Якщо ми подивимося, ми можемо різноманітні вправи. Діти можуть заповнювати наш ланцюжок, як за допомогою клавіатури скористатися клавіатурою, так і можуть, наприклад, скористатися мишкою і заповнити і записати відповідь, що ми отримаємо, так, але вже за допомогою мишки або олівця. Вони можуть розфарбовувати різноманітні фігури і отримувати ось таке завдання в нас є, щоб числити, розфарбувати килимок. Да? Ми його можемо окремо розфарбувати, порахували діти і зафарбували в необхідний колір. Різноманітні завдання, які можна складати, можна їм запропонувати. Вибачте, будь ласка, знову таки. Щось вона сьогодні вилітає. Так. Угу. Зараз. Тому ми можемо їм запропонувати різноманітні завдання. Вони можуть як дописувати, так і перетягувати. Але під час уроку ми знаємо, що вчитель працює з усіма учнями. І, як відомо, у кожного учня є свій темп сприйняття інформації. І багатьом з них недостатньо часу на уроці. Тому для деяких тим, як на мій погляд, доцільно використовувати, створювати такі невеличкі, можна назвати електронними посібниками, електронними підручниками або просто конструктором уроку, до яких діти можуть потім повертатися в зручний для них час. І саме для створення подібного посібника, я використовую сервіс для створення інтерактивних якраз для створення інтерактивного контенту Geniality. Зараз ми з вами подивимося, що можна. Зараз. І це вже створений такий невеличкий, як конструктор, до маленької теми, до початку звичайних дробів, що може при цьому відбуватися. Починаючи працювати, ми можемо самостійно ходити. Ми можемо запропонувати різноманітні відео. За допомогою цього інтерактивного цього сервісу для створення інтерактивного контенту, ми можемо додавати як відео, можемо додавати аудіо, можемо переглядати. І ми можемо переходити до різних вкладок. Ми можемо працювати в групах. Причому кожна група, ми ж з вами розуміємо, що це диференційоване навчання, так? Ми можемо, тільки ми з вами знаємо, яке завдання, в якій групі. Ми дітям сказали, і вони вже не відчувають за собою так якісь незручності, що в когось завдання більш складне, в когось завдання більш легке, і вони можуть кожен в своїй групі працювати в зошиті, потім повертатися до необхідної вкладки. Якщо необхідно, передивитися все, що потрібно, і різноманітні, да, переходити до пояснення, якщо треба, і вже розв'язувати в довільний час задання. До речі, дуже зручно, якщо, ну, в мене це так для цієї теми підібрала, але в мене є деякі напрацювання, і дуже зручно дітям, вони кажуть, що вони під час уроку тоді знають, що вони можуть мене зайвий раз не питати, тому що вони, якщо треба, зараз по конкретній задачі спитають, а якщо дома розібратися, вони обов'язково користуються подібним сервісом, подібним посібником, і тоді вони можуть у вільний для себе час з'ясовувати, чим зручний ось саме створення, саме користування цією
платформою. Саме тим, що вона дуже схожа саме на презентацію. І а так, а оскільки ми з вами PowerPoint знаємо всі, тому користуючись тут інтуїтивно, вона дуже схожа на презентацію, і ми до довільного, що б ми з вами не додали, ми до кожного доданого можемо з вами з'ясовувати, перейти. Ми можемо перейти до іншої вкладки. Ми можемо розглянути, перейти, вставити якесь повідомлення. Ми можемо вставити, перейти до пояснення. Можемо вставити аудіо, можемо вставити посилання. Тому взагалі це дуже, дуже корисна і зручна до використання саме тим, що вона схожа на PowerPoint. Ну і зрозуміло, що в нас стає питання під час дистанційного навчання, що нам необхідно проводити оцінювання учнів. Для оцінювання учнів створено безліч різних платформ. Пробували ми різні платформи і взагалі дуже багато користувалися, і Google формами користувалися, і різноманітними сайтами. Але все ж таки я зупинилася для себе на платформі онлайн-тестпад. Чому? Тому що тут є достатньо великий вибір різноманітних завдань. Це може бути і завдання з однією правильною відповіддю, і на декілька правильних відповідей, і введення числа, введення тексту. Дитина може ввести відповідь у вільній формі, може встановлювати послідовності або встановлювати відповідності, заповнювати пропущені поля. Або проводити, або інтерактивний диктант. Ось інтерактивний диктант і в своїй заповнення полів, воно дещо схоже, тому що що там, дитина саме заповнює пропущений момент. Ми їй можемо запропонувати, вона вибирає, а можемо фактично дати завдання, і вона сама вписує. Ось, наприклад, я показала приклад різного використання. Ось завдання з однією правильною відповіддю. Потім завдання, коли вони вписують. Вони можуть вписати назву, встановлення відповідності. І ось завдання, коли вони, дивлячись, їм пропонується кілька різних слів, букв і так далі, вони вже обирають і вставляють наступне. І ми тут можемо для оцінювання як завгодно. Ми можемо поставити, що ми бажаємо за кожне правильне слово оцінити. Можемо за все завдання відмітити. Ми отримаємо всі результати. Ми можемо порівнювати числа і запропонувати їм знаки, які в нас можуть бути. Вони можуть будувати речення і вставляти в необхідному порядку. Що мені ще тут дуже подобається, саме якщо ми подивимося налаштування, ми можемо як перемішувати варіанти відповіді, перемішувати питання, обмежити час проходження певний, якщо ми бажаємо. Ми можемо навіть обмежити доступ, наприклад, не більше одного разу або не більше двох разів. Він може пройти. Ще ми можемо деякі питання об'єднувати в різні групи. І ось коли ми розглядаємо групи питань, тут зараз груп нема, але якщо ми додаємо групи питань, ось в мене є, і я хочу показати, наприклад, ось я вибрала, і я кажу, що із них випадково вибрати, наприклад, одне завдання. І тоді ми створюємо один варіант, але діти проходять дещо різні. Різні завдання. Ну, для мене цей сервіс дуже зручний. Я дякую вам за увагу. Я дякую до того, що дали можливість поділитися своїми певними вподобаннями в проведенні дистанційного навчання. Ну і сподіваюся на подальшу співпрацю. І чекаємо швидкої нашої перемоги. Дякую за увагу. До побачення. Дякую. Дякую і пані Світлані, і пані Тетяна. Я думаю, що вони сьогодні були найтакими активними мотиваторами вивчення веб-платформ, сервісів. І думаю, що багато сьогодні слухачів відчували себе людьми, які побували в комусь такому невідомому царстві, але воно доступно. І головне, що доступне для спілкування наші сьогоднішні спікери. І я бачу, що дуже така активна до роботи в чаті. Всі задавали питання, які цікаво було під час розмови. Ну, а я вважаю, що Дніпропетровський ліцей – це такий час був мотивації до подальшої співпраці. Але давайте з вами трошки
заспокоїмося і повернемося до того, що такий цікавий світ інформаційного такого царства, він дає можливості кожному відчути свою роль в процесі навчання. І якщо ми казали зараз про дітей, які мають незначні труднощі і незначної їх підтримки, то на даний час я хочу дати вам декілька цифр, які дають вам таке уявлення, що сьогодні взагалі наша інклюзивна освіта в місті. Ще раз повертаємося до цифр. 412 дітей, які перебувають на інклюзивній освіті, з них лише 2 дитини мають перший рівень підтримки, 47 мають другий рівень підтримки, 211 на третьому рівні підтримки, на четвертому рівні 143 і 9 дітей. Це найбільш складні діти, які потребують дуже уваги великої з боку педагогів. І саме, можливо, про таких дітей зараз буде розказувати нам Оксана Радченко, асистент учителя Кривицького загальноосвітнього закладу Кривицька спеціальна школа «Натхнення». Роль асистента вчителя в командній роботі з дітьми з розладами аутистичного спектру в умовах дистанційного навчання. Я привертаю увагу саме педагогів Саксаганського району. За нашими даними, це найбільша кількість дітей з аутичним спектром навчається саме у вас, і найбільше велику кількість запитань ми отримаємо саме від ваших педагогів. Тож, будь ласка, Оксана Радченко, слухаємо сьогодні. Дякую. Добрий день, шановна аудиторія. Мене звати Оксана, і я працюю асистентом вчителя у класі для дітей із порушенням інтелектуального розвитку легкого ступеня у поєднанні з розладом аутистичного спектру. Я маю 4-річний досвід роботи з даною категорією дітей. І сьогодні я радо ділюся з вами думками щодо ролі асистента-вчителя в роботі з дітьми з особливими освітніми потребами в умовах обтяжених реаліями сьогодення дистанційне навчання. Обтяжених тому, що наші учні через свої психоемоційні особливості мають надто низьку готовність до офлайн-навчання і майже не готові до онлайн-роботи. Дистанційне навчання було важким для всіх, і для нас, і для дітей, і для батьків. Але воно все реально. За умови побудови ефективної моделі узгодженої роботи усіх членів команди. Наша команда складається із педагога, асистента, вихователя, спеціалістів, що проводять заняття корекційно-розвиткового циклу. Ми маємо кваліфіковану підтримку психолога, шкільного лікаря, потужнішу підтримку адміністрації і, найголовніше, в своїй роботі заручились надійною підтримкою головних членів нашої команди батьків. Не можу змовчати про дуже важливий фактор для організації ефективної роботи – це психологічний комфорт. Якщо люди у досягненні спільної професійної мети імпонують один одному і професійно, і особистісно, це вже перемога. Маю на увазі свого педагога і конкретну узгодженість у вирішенні освітніх завдань. Роботу свою на класі ми починаємо ще до початку навчального року. Ми особисто знайомимося з родиною, з майбутнім першокласником, його оточуючим середовищем та вивченням особливостей розвитку зі слів членів родини та медичних та психологічних документів, наданих батьками. Спочатку навчального року, на щастя, ми мали можливість працювати очно. Вивчення кожної дитини у безпосередньому контакті – це дуже важлива умова у побудові стратегії навчання, виховання і розвитку. Ми побудували досить результативну в нашому конкретному випадку модель співпраці, де гнучко розподілили обов'язки у створенні освітнього простору для наших учнів. Для себе ми обрали зручним підтримуючий спосіб викладання, де один педагог брав на себе предметне навантаження, а інший асистент, тобто я, виконувала роль помічника і надавала допомогу в міру необхідності, залежно від контексту здійснюваної роботи. Іноді робота асистента вчителя плавно переходила в обов'язки асистента дитини. Мені доводилось бути руками дитини, очами. Часом ми викладали паралельно.
Вчитель працює з групою дітей. Я в цей час відпрацьовую певну навичку індивідуально з конкретною дитиною. Звісно, сьогодні я хвилююсь, але говорити про результативність роботи можу впевнено. Це наш другий набір дітей з розладом аутистичного спектру. Попередньо ми співпрацювали з моїм вчителем в експериментальному класі, що був створений у рамках всеукраїнського експерименту. Не можна порівняти стиль нашої співпраці тоді і зараз, оскільки контингент учнів класу мав інші індивідуальні особливості. Тоді я виконувала роботу, що не дуже вписується в перелік обов'язків асистента-вчителя. Більше лише підтримувала викладання вчителя через індивідуальне розвантаження, переключення окремих дітей, допомогу у задоволенні гігієнічних потреб. Сьогодні наші першокласники навпаки вимагають більшого і продуктивного навантаження. Тому, коли вчитель викладає запланований матеріал з окремими учнями, я як асистент відпрацьовую навички, іноді пропонуючи завдання з випереджальною освітньою метою, чим паралельно діагностую потенційні можливості. Це дозволяє здійснювати необхідну адаптацію та модифікацію навчального матеріалу та в цілому освітнього середовища. Спільно визначаємо для себе зону найближчого розвитку для кожного учня. До прикладу, хочу сказати, що тоді для дітей була потреба формування навичок самообслуговування, відпрацьовування санітарно-гігієнічних навичок, корекція небажаної поведінки. Ми зробили спробу працювати з соціальними історіями, але впровадження було довшим, оскільки діти були не готові до сприймання візуальної інформації, потребували більш ретельного тлумачення, частішого повторення і нагадування. Хоча в наборі нинішнього першого класу серед учнів з розвиненим мовленням лише один, але вони краще сприймають запропоновану інформацію, як візуальну, так і скорочену словесну інструкцію, швидше засвоюють соціальні правила, визначені в класі. Вони з першого дня усвідомлюють себе учнем, мають розуміння робочого місця і загальних зразків поведінки. Але якщо брати до уваги дистанційну форму, відмінність специфіки організації навчання у школі очно і вдома дистанційно, незалежно від різних вікових категорій, не забезпечує очікувану результативність взаємодії педагог-учень. В пріоритеті для нас є завжди повага до кожної дитини, інтеграція всіх дітей в соціум, доступність здобуття освіти, а головне, знову ж таки, забезпечення психологічного контролю. Ще багато можна говорити про ефективні прийоми, методи роботи в умовах очної форми. Дистанційне навчання має інший характер, інші прийоми. І вже в жовтні місяці для першокласників та їх родин ми запропонували перший досвід такої роботи в умовах карантину під час пандемії. Це виявилось досить складним випробуванням для всіх учасників освітнього процесу. Ми разом здолали труднощі, хоча в команді розмежували свої задачі. Я, як асистент вчителя, взяла на себе технічне забезпечення процесу, створила Google Class, створила розклад проведення щоденних відеозустрічей для батьків на платформі Google Meet, добирала доступний дітям з різними когнітивними можливостями відео, фото, демонстраційний навчальний матеріал для завдань, здійснювала консультування батьків про способи використання цього матеріалу у домашніх умовах. Життя рухає нас вперед, вимагаючи постійних змін. Я – фаховий вихователь з поважним досвідом роботи, але сьогодні я – асистент вчителя. Відбулися зміни стилю, зміни мети, зміни методів моєї роботи. Добре, якщо зміни заплановані, гірше, якщо не передбачувані, погані, якщо стрес. Перші стреси в цій нібито відпрацьованій формі – це екстрена евакуація через мінування закладів, що прокотилася на початку другого семестру. Здолали, ми екстрено виходили, екстрено добирали, екстрено зустрічались. Черговим
Стресом не тільки професійним, а й особистим для кожного стала війна. Діти пішли на вимушені канікули, а ми залишились з батьками онлайн. Це щоденні відеозустрічі, це дзвінки та смс-повідомлення. Їх мета – це психологічна підтримка, постійний патронаж родин, консультування батьків, готовність надати потрібну допомогу. Я зауважувала ще на початку нашої розмови, що труднощі, яких уникнути неможливо, обумовлені психофізіологічними та віковими особливостями наших дітей. Вони важко сприймають об'єкт на екрані, складно концентрують увагу на об'єктах демонстрації, майже не сприймають мовлення з гаджета. Тому ми використали цей недолік і зробили акцент на роботі з батьками, аби через їх участь, допомогу, вплив забезпечити розвиток учнів та підтримати набуті вміння і навички, закріпити отримані знання та розширити їх. З вдячністю роблю акцент на тому, що нам випала честь мати постійний зворотній зв'язок з батьками. Вони часто звітують, вони відверто діляться, вони щирістю пропонують взаємну допомогу. І навіть самі стресові зміни нас не звільняють від зобов'язань, а наш обов'язок – освіта наших учнів, їх повноцінний розвиток. Ми всі дружньо мобілізувались і перейшли на нову стадію дистанційної роботи. До щоденних зустрічей ми підійшли гнучко, звертали увагу на стан дитини, враховували наповнення занять за об'єктом та характером виконання. Причому вибирали пріоритетною не траєкторію освіти, а траєкторію психологічного комфорту, цікавого творчого розвитку, спільної активності дітей і батьків. До прикладу, хочу сказати, на одній із зустрічей я нагадала батькам, що наближається День вишиванки і нам потрібно приймати участь у шкільному флешмобі. Запропонували зробити сімейні фотосесії. Вони старанно виконали це завдання і навіть родина, яка виїхала за кордон, не маючи з собою українського національного одягу, теж знайшла вихід із ситуації, надіславши нам фото нашого учня ще маленьким. Отримавши ці фотографії, я створила невеличке відео, яке продемонструю наприкінці своєї доповіді. До Дня довкілля я виклала відео, як мій маленький син допомагає створювати клумбу біля нашого будинку. Цей приклад заохотив батьків, і ми отримали зворотній зв'язок. Під час чергової зустрічі ми без підготовки створили фотоколаж, який порадував всіх учасників. Запропонували зробити родинну фотовиставку, і знову батьки були активними. Така спільна робота сприяла покращенню соціальної взаємодії, вихованню елементарних трудових доручень, у окремих учнів збільшення активного словника, що, до речі, зазначають батьки, і вони діляться кожним новим словом на наших онлайн-зустрічах. Підтримувати мотивацію дітей до навчання дуже складно, тим більше під час постійного перебування вдома. І провівши онлайн останній дзвоник, ми намагались дистанційно донести дітям розуміння закінчення навчального року, перерву у щоденних заняттях на період канікул, що дуже порадувало батьків. І знову діти на канікулах. А ми з родинами продовжуємо працювати онлайн. Раз на тиждень – це гарна нагода вирішити нагальні питання, поділитись поточною інформацією, а часом для когось поплакати в жилетку. Постійно проводимо онлайн-інструктажі з правил безпеки життя і здоров'я, змінної безпеки. Систематично інформуємо з питань цікавих для батьків. Орієнтуємо щодо пошуку необхідних знань з питань розвитку та виховання дітей з розладом аутистичного спектра на освітніх та громадських платформах. Напевне, ви помітили, що розкриваючи питання своєї ролі як асистента вчителя, я в більшості говорила «ми». Це не випадково. Я намагалась донести вам головний сенс нашої взаємодії – це психологічний комфорт.
Він для мене особисто характеризує узгодженість в організації освітнього процесу. Навіть за умови розмежування і розділення обов'язків – це спільна мета. Неважливо, яку модель спільного викладання обирає команда. Викладаєте, підтримуючи одне одного. Паралельно надаєте знання різним учням одночасно. Альтернативно працюєте з дитиною в оптимальних умовах для неї. Залежно від поставленої освітньої мети, головне – це узгодженість. Це довіра, це підтримка, це допомога. Це значить бути разом задля однієї мети. А разом ми обов'язково переможемо. Дякую за увагу. Дякую вам, пані Оксана. Втомилася, прикинулася. Скажімо, це велика робота, яка робиться дійсно. І клас був дуже складний, тому що більшість дітей – це були діти саме з роботами спектру аутизму. Але я хочу вам сказати, що це досвід унікальний, тому що це фактично єдина установа в місті, яка має таку велику кількість дітей з такими відповідними порушеннями розвитку. І для них це звичайна категорія. Ну, головне, що сказала пані Оксана, це те, що вони змогли з кожною родиною встановити тісний контакт, тому що без контакту навчання таких дітей просто неможливо. Ну, а зараз я надаю слово ще одному педагогу цього закладу, Юрію Бараненко. Вона корупційний педагог Кривицької спеціальної школи натхнення. Вона нам розкаже про досвід роботи щодо проведення корупційно-розвиткових занять з учнями в умовах дистанційного навчання, оскільки це теж є питанням, яке викликає непорозуміння з боку наших фінансових установ. А що робить корупційні педагоги під час дистанційного навчання, особливо в умовах воєнного часу? А вони працюють за допомогою теж дуже цікавих методів та технологій, і вони роблять все можливе, щоб наші діти були включені в освітній процес, і вони стають для нас улюбленими нашими вихованцями. Нам дуже приємно, що вони розуміють нас, і вони дуже по нам скучують. Ну, будь ласка, слухаємо вас, Юлія. Добрий день, я Юлія Бараненко, вчитель з психомоторного та сенсорного розвитку. Я, як корекційний педагог, хочу поділитися з вами своїм досвідом роботи, своїми переживаннями, своїми успіхами під час дистанційного навчання. Одразу хочу зорієнтувати вас щодо контингенту учнів, які відвідують мої заняття. Це діти з інтелектуальними порушеннями та діти з аутизмом. Враховуючи усі особливості роботи з нашими учнями, я обрала для себе таку форму проведення дистанційних занять, як відеозаняття у записі. Тобто я знімаю відео, де провожу начебто віртуальне з дитиною заняття, під час якого поетапно пояснюю виконання завдання, словесно підтримую, кажу, ти молодець, тебе все вийде, клас, супер. Ну, все те, що я говорю дитині зазвичай. Потім я це відео монтую і вже готове відео надсилаю на Viber або у Classroom, в залежності, де саме я працюю з цим класом. Усі фото, які ви бачите і будете бачити на презентації, це є скріншоти з відео, тому фотографії не дуже гарні та трішки нечіткі. Чому ж саме я обрала таку форму проведення занять? По-перше, діти бачать свого вчителя. По-друге, у учнів є також інші онлайн-уроки за розкладом. Тому таким чином я дітей не обмежую у часі. Я даю їм можливість або виконати завдання за розкладом, або пізніше, або навіть на вихідних, якщо особливо дитина потребує допомоги батьків при виконанні даного завдання. А також специфікою роботи даної категорії є багаторазове повторення. Тому учень завдяки відео, він може декілька разів переглядати відео, зупинятись, повторювати. Ще ключовим аспектом було те, що для виконання певних вправ та завдань дитині потрібні були матеріали або якесь обладнання, з яким дитина буде працювати. Тому ці матеріали потрібно було підготувати, а це знову ж таки допомога батьків. Так я працювала постійно під час усього дистанційного навчання, і все було класно, діти бачили свого позитивного вчителя, і я отримувала зворотній зв'язок від батьків у вигляді фото та відео з виконаним завданням дітей. Але коли в нашу країну прийшла війна, і ми знову повернулися до дистанційної форми навчання, я, чесно кажучи, навіть не розуміла,
як мені проводити корекційне заняття. Я навіть не розуміла, як його розпочати, як сказати «добрий ранок», коли він взагалі не добрий. І взагалі, чи буде це адекватно посміхатись на камеру, коли в твоїй країні війна? А саме з посмішкою, з позитивом. Мої учні звикли мене бачити, адже наші заняття, вони проходять в ігровій формі і мають такий позитивний характер. І тоді у вирішення даного питання мені допомогли самі діти. На тимчасове проживання до нашої школи приїхали дітки-сироти, і ми, вчителі, приходили на певний час з ними займатись. І тоді я побачила, що так, дітей дійсно хвилює тема війни. Вони хочуть про це говорити. Вони розуміють, що зараз в нашій країні страшна війна, що гинуть люди, що багато людей покидають свої домівки і країни. Але як же ці діти говорили про перемогу? Вони були впевнені в ній на 100%. І коли ми почали... Зараз наступний слайд. Коли ми з ними виконували аплікацію, це ці учні, діти. І коли ми виконували з ними аплікацію на патріотичну тематику, то один хлопчик попросив включити гімн України, чому саме він хотів слухати у виконанні діточок. І ми почали його співати, ми почали посміхатись, говорили про перемогу, яка обов'язково ось-ось буде. І я захотіла бути такою, як ці діти. Вільно від негативних думок і своїм позитивом та таким настроєм підбадьорювати і інших. І тому я почала знову записувати свої відеозаняття, як і раніше, з посмішкою, з позитивом. Завдання були трішечки у спрощеному варіанті, але я додала патріотизм. Наприклад, вправа на розвиток тактильних відчуттів та сприйняття. Ми просто працювали з фарбою та водою. І пальчиками малювали патріотичне жовто-блакитне сердечко. А у кінці відео я додала «З вірою у серці». Або, наприклад, наступна вправа. Вправа руханка на розвиток загальної моторики. Таку вправу я вирішила виконати під хітову патріотичну пісню «Ой, у лузі червона калина». Сама вигадала нескладні рухи та записала відео. Такі спрощені відеозаняття я знімала вдома з використанням підручних матеріалів. Така робота, скажімо так, у більш спокійному темпі тривала, мабуть, півтора місяці. Ще наведу приклад ще вправи на розвиток зорово-моторної координації міжпівкульної взаємодії. Спочатку ми виконуємо пальчикову гімнастику, бачите на екрані. Я обов'язково записую пальчикову гімнастику та надсилаю відео, по-перше, на розминку, по-друге, у дитини може не бути можливості виконати основні завдання та вправи. Тому, якщо дитинка виконує лише пальчикову гімнастику, це вже супер, це вже є результат, і дитина молодець. І вправа. Вона проста, але дуже корисна, з використанням капронових кришечок та фасольки. Сортуємо білу фасольку в одну кришечку, червону в іншу кришечку. А головне, потрібно було це робити обережно, не розсипати і не плутати. І вже коли я побачила, що діти та батьки готові до співпраці повноцінної такої, я почала нарощувати темп занять та змістовність занять. Що я зробила першочергово? То це я змінила локацію. Я повернулася до свого робочого кабінету, а кабінет у нас психомоторного та сенсорного розвитку, він яскравий, діти його просто обожнюють, він креативний. І я захотіла знову занурити дітей в ту атмосферу, в ті емоції, які вони відчувають під час наших занять, ну, коли у нас в реалії. І ми почали працювати вже на повну силу. Зараз я хочу вам коротко показати, як змінювався поступово зміст та наповненість наших занять. Зараз ви бачите, це скріншоти моїх повідомлень, які я надсилала батькам. Я обов'язково коротко, але пояснювала, що саме ми коригуємо і що саме ми розвиваємо. Спочатку я знову ж таки пальчикову гімнастику пропонувала, а потім вже вправа. Тема заняття з вправа з м'ячем на розвиток координації рухів, загальної активності та розвитку міжпівкульної взаємодії.
обов'язково говорю, чим саме в домашніх умовах можна замінити той предмет, з яким ми будемо працювати. На мою думку, саме педагог має це продумати і надати альтернативу дитині та батькам підказку. Так, і пояснюю послідовність виконання завдання через особистий приклад. Зараз я коротко опишу поетапність цієї вправи. Рівень складності регулюю по можливостям дітей. Виклала ось таку, ви бачите на фотографії, кольорову доріжку. На першому етапі виконання завдання потрібно було просто стрибати, не наступаючи на стрічку, тобто перестрибувати. На другому етапі потрібно було стрибати, підкидувати м'яч і ловити його. І так стрибаємо усю стежку. Третій рівень складності – все так само, але коли підкидаємо м'яч, то ми плескаємо в долоні. І четвертий – навіть мені було складно трішечки. Замість плескання в долонці ми показуємо одночасно клас. Потім ловимо м'ячика і таким чином проходимо усю стежку. Зараз продемонструю приклад ще одного завдання. Тема заняття повторення та вивчення та закріплення вивчених кольорів. Спочатку виконуємо, ви бачите, знову ж таки пальчикову гімнастику, далі вправа на повторення чотирьох основних кольорів – синій, жовтий, зелений, червоний. Метою є зацікавити дитину, тобто так, це колір, яскраво, дитині це подобається, цю вправу діти не виконують вдома, вони просто спостерігають, коментують, тому що я там буду в процесі задавати питання. Перед собою, як ви бачите, я маю 4 пляшки з водою та один секрет. Учням я про цей секрет не говорю, з вами я ним поділюся. З внутрішньої сторони я мащу добренько так фарбою, і коли я трясу пляшку, то водичка змішується з фарбою, і ми отримуємо колір. Я збовтую пляшку, і все рівно, навіть через відео, я обов'язково питаю у дитини, який це колір. Так, я даю там час йому, щоб нібито подумали. Якщо це дитинка мовленнєва, вона відповідає. Якщо дитинка не мовленнєва і має візуальні картки, то вона кольорові, вона може показати. Коли ми повторили всі кольори, тоді я пропоную наступну вправу вже на закріплення вивчених кольорів. Цю вправу дітки вже виконують вдома. Під час виконання цієї вправи ми закріплюємо вивчені кольори та паралельно розвиваємо міжпівкульні взаємозв'язки. Я називаю колір, дитина шукає поглядом колір і кулачками обох рук ставить одночасно на той колір, який я назвала. Ось такий мій досвід роботи під час дистанційного навчання. Колектив нашої школи завжди готов до співпраці, до надання консультацій. Ми часто ділимося своїм досвідом, своїми знаннями. Двері нашої школи, вони відкриті не лише для батьків і дітей, а також для колег, які потребують нашої підказки або нашої допомоги чи поради. І мені здається, що в нас це виходить, і ми рухаємось у правильному напрямку. А головне – разом до перемоги. І як підсумок мого виступу, пропоную зараз переглянути відео. Це приклад нашої співпраці між педагог, дитина і батьки. Доброго ранку, шановні батьки та любі мої учні. Привіт-привіт! Сьогодні я хочу повторити з вами 4 основні кольори. Далі я поетапно коментую свої дії, одержуємо та повторюємо кольори. А тепер, мій любий учень, слухай мене уважно. Що ж ти маєш робити? Тобі потрібно буде одночасно, обома руками, двома пальчиками, одночасно натискати на кружечки того кольору, який я буду називати. Наприклад, жовтий. Одночасно обома пальчиками і правої, і лівої руки натискаю. Розумів? Давай тепер спробуємо разом. Синій. Знаходимо. Молодець. Натискаємо. Зелений. Молодець. Жовтий. Добре.
Дякуючи мамі, яка є постійним активним моїм помічником, цей учень виконав навіть вправу з пляшками, яку можна було не виконувати, а лише спостерігати. Ми бачимо, що учень потребує допомоги при виконанні даного завдання, тому мама йому допомагає, працюючи рука в руку. Я впевнена, що деякі наші директори, які присутні зараз на нашій співрозмові, навчанні, здивовані над такими простими на перший погляд, але такими важливими дійсно вправами і такою роботою, яка виконується. І мені б хотілося, щоб у кожному з вас було таке розуміння, що у нас дійсно дуже різні діти, не випадково така велика кількість у нас дітей з порушеннями навчається в закладах освіти, і ми іноді взагалі-то не бачимо, що відбувається, а діти мають труднощі навчання, і саме завдяки такому уважному ставленню до кожної дитини ми можемо надавати допомогу. Ну, за нашою статистикою, найбільша кількість дітей в закладах мають порушення самомовлення, тому ми приділили увагу нашому виступі саме на питаннях надання методичних рекомендацій щодо проведення корекційно-розвиткових занять з корекцією мовлення в умовах дистанційного навчання. Але зауважую вашу увагу. Сьогодні, мабуть, всі відчуваєте, що ми, мабуть, щось не домовляємо, коли кажемо про дистанційне навчання, корекційну роботу. Але саме в цьому виступі перше звучить таке поняття – змішана форма. Тому що дійсно навчати дітей і проводити корекційне заняття краще, коли це є підстави, можливості для змішаної форми навчання. І саме такий приклад нам надасть зараз ще одна дуже поважна людина з дуже впливового закладу, це Криволіцька спеціальна школа «Сузір'я Доль» Юлія Єсько, це заступник директора з навчально-виховної роботи комунального закладу освіти Криволіцька спеціальна школа «Сузір'я Доль». До речі, мені дуже приємно, що ми маємо такі плідний досвід роботи, співпраці з закладом обласного підпорядкування. І я надсилаю свій меседж до департаменту освіти саме Дніпропетровської обласної державної адміністрації, що вона дає можливість нам такої співпраці. І ці заклади для нас відкриті. Ніколи, нікому з жодного педагога в цих закладах не відмовили надані якось ґрунтовної підказки, підтримки під час роботи з будь-якою дитиною з іншої установи. Тому що, Юлія, дуже уважно вас слухаємо. На жаль, мені ви ушли з нашого Криворізького гімназії номер 56, але ви знайшли себе в новому такому статусі в Сузір'ї, тому будемо звертатися до вас саме тут. Звертайтеся. Добрий день, шановні колеги. Добрий день всім учасникам науково-практичної конференції. Особливості навчання та реабілітації дітей з особливими освітніми потребами, зокрема для дітей з тяжкими порушеннями мовлення, є реалізація корекційно-розвиткової складової освітнього процесу. Відповідно до особливостей, індивідуальних особливостей, потреб та можливостей учнів. Ці завдання у спеціальному закладі освіти вирішує вчитель з корекції мовлення. У закладах загальної середньої освіти – вчитель-логопед. В умовах воєнного часу широкої практики набуває онлайн-навчання, тобто навчання за дистанційною формою навчання. Постає питання, а чи можливо організувати корекційно-розвиткові заняття з корекції мовлення дистанційно? Відповідь – так, можливо. Хоча справедливо буде зауважити, що доцільнішою формою навчання в цьому випадку буде саме змішана форма. Спробую пояснити. Ефективна організація проведення корекційно-розвиткових занять з розвитку мовлення за дистанційною формою навчання для дітей з особливими освітніми потребами, зокрема для дітей, які мають мовленнєві порушення, розпочинається з обстеження мовленнєвого розвитку дитини. Яким чином це робиться? У першу половину вересня, більш точніше, з 1 по 15 вересня у спеціальних закладах освіти вчитель корекції мовлення, а у закладах загальної середньої освіти вчитель-логопед протягом усього вересня місяця здійснює мовленнєву діагностику здобувачів освіти. Що він обстежує? Він обстежує звукову мову учнів,
обстежує фонетичну, темпорітмічну, ритміка інтонаційну, лексичну, граматичну сторону мовлення, а також розвиток зв'язаного мовлення. Після того, як вчитель з корекції мовлення обстежив дітей, він починає формувати та комплектувати групи у кількості від 3 до 6 учнів з урахуванням тяжкості ступеня мовленнєвих порушень або однорідності порушень. Поясню. Тобто вчитель-логопед формує групу, до якої входять діти з мовленнєвими порушеннями, наприклад, дизартрія, або з мовленнєвими порушеннями, загальне недорозвинення мовлення 3 ступеня, або це може бути група дітей, які мають порушення письма та читання. Після того вчитель корекції мовлення починає складати розклад індивідуальних та групових корекційно-розвиткових занять. І тут треба зауважити, що розклад корекційно-розвиткових занять складається відповідно до чинного законодавства України з урахуванням того, що у дітей перших четвертих класів корекційно-розвиткові заняття повинні закінчитися до 18 години. А у старшої ланки, в старших класах, 5-10 класи, корекційно-розвиткові заняття повинні завершитись до 19 години. Після того, як вчитель з корекції мовлення або вчитель логопед склав розклад індивідуальних та групових корекційно-розвиткових занять, йому потрібно познайомити учнів і батьків з цим розкладом. Для цього доцільно провести в онлайн-режимі батьківські збори, використовуючи онлайн-платформи Zoom, Google Meet, Google Class або месенджери Viber, WhatsApp, Telegram. На батьківських зборах необхідно звернути увагу батьків на наступні моменти. Перше. Корекційно-розвиткові заняття проводяться після уроків, виключно після уроків, в другу половину дня, відповідно до складеного розкладу. По-друге, необхідно обрати онлайн-платформу або месенджер, через який зручно дитині, батькам та вчителю проводити корекційно-розвиткові заняття. Наступне. Обрати режим проведення корекційно-розвиткових занять. Або це синхронний, або асинхронний режим. І тут варто зауважити, що при проведенні корекційно-розвиткових занять в умовах воєнного часу доцільно обрати саме змішану форму. Тобто заняття ми проводимо дистанційно, а один раз на тиждень або один раз на 2 тижні проводимо очну консультацію для дитини та її батьків. Для того, щоб батьки бачили і розуміли, яку корекційну роботу здійснює вчитель-логопед, вчитель з корекції мовлення під час корекційно-розвиткових занять. До речі, обстеження звукової мови учнів також можливо в режимі офлайн провести у вересні місяці. Наступне, про що необхідно розповісти батькам під час батьківських зборів. Обговорити порядок дій у разі оголошення повітряної тривоги під час того, коли проводиться онлайн-заняття. Обговорити розташування робочого місця дитини з урахуванням дотримання безпечної відстані від сучасних гаджетів, з яким буде працювати дитина. Чи це буде персональний комп'ютер, чи це буде планшет, можливо, це буде ноутбук або особистий телефон. І нарешті, необхідно пояснити правила проведення онлайн-заняття і батькам, і учням. Необхідно пояснити, як підняти руку та дати відповідь у чаті, як пройти онлайн-тестування, як виконуються інтерактивні вправи і тому подібне. Бажано, щоб батьки були присутні під час онлайн-занять.
Адже дорослий може легше привернути увагу дитини, якщо вона почала відволікатися під час заняття. Швидше усунуть технічні проблеми, які можуть виникнути під час онлайн-занять. І крім того, з досвіду роботи, з власного досвіду роботи, я впевнено можу сказати, що в присутності батьків діти є більш старанними. Результативною є така форма роботи, як надання щоденних консультацій для батьків, які проводяться в режимі онлайн, щодо виконання різноманітних вправ, завдань на закріплення мовленнєвого матеріалу. Взагалі, варто відзначити, що всяка корекційна робота, зокрема логопедична, є безрезультативною за відсутності налагодженого тісного контакту з батьками. Саме батьки, саме вони контролюють та відпрацьовують вдома засвоєні мовленнєві навички дитини під час корекційних занять. Одним словом, необхідно докласти всіх усиль щодо налагодження партнерства та взаємодії усіх учасників освітньо-корекційного процесу. Наступне. За результатами обстеження учнів, яке відбулося у вересні місяці, та враховуючи висновок про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини, яку надає інклюзивно-ресурсний центр, вчитель з корекції мовлення, відповідно до корекційно-розвиткових програм «Корекція мовлення» перших-четвертих класів або п'ятих-десятих класів складає календарне планування, за яким буде здійснюватися підготовка і безпосереднє проведення самого корекційно-розвиткового заняття. З метою якісної організації проведення корекційно-розвиткових занять за дистанційною формою навчання – особливу увагу вчителю з корекції мовлення або вчителю дефектологу, вчителю логопеду необхідно приділити саме підготовці до кожного заняття. А саме, здійснити ретельний мовленнєвий і наочний відбір матеріалу. Переглянути велику кількість відеопродукції. Адаптувати або самостійно розробити інтерактивні вправи онлайн-тестування. З метою конструктивної комунікації необхідно налагодити візуальний зоровий контакт з учнями за допомогою таблиць, текстів, анімацій, презентацій. Однак треба пам'ятати, що слайди презентацій повинні бути створені в одному стилі, надписи друкуються шрифтом, який зручний для читання. Взагалі, головною вимогою до відбору наочного матеріалу є доцільність, відповідність віку та доступність у сприйнятті. Надзвичайно важливим етапом у підготовці до проведення корекційного заняття є відбір мовленнєвого матеріалу. Вірші, скоромовки, чистомовки, загадки. Мовленнєвий матеріал має бути доступним і абсолютно зрозумілим дитині. Однак треба пам'ятати, що переобтяжувати заняття різноманітністю мовленнєвого матеріалу не можна. Матеріал повинен бути доцільним, лаконічним, виправданим. І надається лише в тому обсязі, який може засвоїти дитина. Наступне, на що необхідно звернути увагу при підготовці до корекційного заняття, це вибір корекційних форм, прийомів та методів роботи. Ми пам'ятаємо, що, використовуючи ці прийоми, треба планувати з урахуванням загальнодидактичного принципу від простого до складнішого. Також кожен педагог, незважаючи на те, чи це корекційний педагог, вчитель-логопед, вчитель-дефектолог, чи це вчитель-предметник, чи це вчитель початкових класів, кожен педагог, який працює з дитиною з особливими освітніми потребами, повинен добре знати її особливості. Особливості поведінки, особливості розвитку психічних процесів, рівень
сформованості мови. Необхідно до класів. Тому що кожна дитина в повному сенсі особлива. У неї свій тип сприймання, уваги, пам'яті, характер, темперамент. І це також потрібно враховувати при підготовці до корекційно-розвиткового заняття. Наступним етапом в організації освітньо-корекційного процесу за дистанційною формою буде корекційно-розвивальний, який реалізується на спеціальних корекційно-розвиткових заняттях і складається з трьох етапів. Перший етап – це підготовчий етап проведення корекційно-розвиткового заняття. Він включає себе. Перше – облаштування вчителем корекції мовлення власного безпечного робочого місця таким чином, щоб діти могли змогу бачити обличчя вчителя дуже добре. Наступне – розміщення технічних приладів, з яким буде працювати вчитель, чи це буде ноутбук, планшет, телефон. Розмістити таким чином, щоб на екран гаджету не потрапляло яскраве світло або сонячні промені, що призводить до нечіткого зображення. Наступне. Вчителю корекції мовлення необхідно приділити увагу розташуванню предметів, які можуть потрапити на екран. Необхідно заздалегідь продумати, потурбуватись, щоб не було зайвих предметів, які можуть потрапити у поле зору особливих дітей, привернути їх увагу і таким чином відволікти від самого заняття. Приділити увагу місце розташування дітей таким чином, щоб вчитель корекції мовлення обов'язково бачив обличчя дітей, чув їхні відповіді. Важливим моментом є завчасне попередження батьків та дітей про розклад та початок онлайн-занять. Основний етап проведення корекційно-розвиткових занять складається в тому, що полягає в активному використанні корекційних методів, прийомів та проведенні комплексів артикуляційної, дихальної, мімічної гімнастики, кінестетичних вправ, руханок, вправ для очей, хвилинок релаксації. Вчитель з корекції мовлення повинен дотримуватись і знає правила, що не можна говорити в простір, не можна розпочинати заняття, спілкування з дітьми, якщо вони не налаштовані на сприйняття змісту корекційного заняття. Вчитель корекції мовлення утримує на постійному контролі виразність мови дитини, її чітке промовляння слів, фраз. Не можна залишати поза увагою жодної помилки дитини. Під час корекційно-розвиткового заняття вчитель з корекції мовлення дотримується спокійного, доброзичливого, необтяжливого стилю спілкування. І саме головне, вчитель повинен здійснювати контроль за власним мовленням, яке є зразком для наслідування учнів. Мова вчителя повинна бути чіткою, емоційно насиченою, нормальної гучності, неквапливою, виразною і зрозумілою за змістом. Останній етап корекційно-розвиткового заняття – це контрольно-підсумковий. Вчитель з корекції мовлення в кінці заняття здійснює словесне оцінювання мовленнєвої діяльності учнів у вигляді усних суджень, які стосуються лише якісного результату засвоєння мовленнєвого матеріалу, а не особистості школяра. Отже, підсумовуючи сказане, хочу повторити, що ефективна організація проведення корекційно-розвиткових занять з корекції мовлення за дистанційною формою навчання для дітей з особливими освітніми потребами складається з наступних кроків. Перше. Проведення обстеження мовленнєвого розвитку. По-друге, комплектування груп з урахуванням ступеня тяжкості мовленнєвих порушень. Складання розкладу індивідуальних та групових корекційно-розвиткових занять. Ознайомлення дітей та батьків з розкладом та умовами проведення онлайн-заняття шляхом організації батьківських зборів.
Складання календарного планування відповідно до корекційно-розвиткових програм. Ретельна підготовка до кожного заняття. Щоденні консультації для батьків. Всі ці кроки можливі, реальні за умови обрання змішаної форми навчання. Всім дякую за увагу. Рада була вам бути корисною. Бажаю всім миру. Я не чула ніколи такої ретельної інструкції щодо роботи логопедів і проведення корекційно-розвиткових занять. І якщо хтось до цього дня ще не знав, чим займаються корекційні педагоги, які працюють саме з порушеними мовами, то я вважаю, сьогодні всі до єдиного тепер це розуміють і знають. Витяг з виступу ми обов'язково надаємо, але буде запис, можна ще раз буде уважно послухати. Це зразок був роботи логопеда з аудиторією. Дуже дякую вам, пані Юлія. Мені дуже приємно, що у будь-який час, будь-яку годину до пані Юлії можна звернутися за допомогою. Вона знайде вільну годину для того, щоб розказати вам саме, що можливо, за допомогою чого можна працювати з дитиною. І тому ще раз дуже вдячна закладу, в якому працюєте, і сподіваюся, що наша співпраця продовжиться. Ну і тепер найголовне. Дивіться, ми сьогодні з вами прослухали, що робить вчителі, логопеди, дефектологи, асистенти вчителя. Тепер, що повинна робити адміністрація закладу, нам ще раз зауважить Марина Мустова, заступник директора Кривинської гімназії номер 56, здійснення функції контролю за станом організації дистанційного навчання дитини з особливими освітніми потребами. І ще пару хвилин, ще раз займу вашу увагу, чому саме контроль дуже важливий. Тому що напередодні відпрацювання змісту конференції у мене було дуже велика кількість зустрічей з батьками, які, фактично, вони не скаржилися, вони сприйняли це, як знаєте, як даність. Але всі вони розказували, що ніякого дистанційного навчання у дитини не було, тому що вчителі були не готові, і більшість наших батьків, яким не байдужа доля дитини, яка має порушення в розвитку, вони брали додаткові години роботи з додатковими вчителями. Це може бути, але це може бути додатковим. Але взагалі функція закладу освіти державного – навчати, а функція адміністрації – контролювати, як здійснюється таке навчання. Тому, Марина, я вважаю, що ви раз чітко, як наш логопед, розкажете, що повинен працювати, яким чином повинна працювати адміністрація, щоб розуміти, що відбувається в закладі під час дистанційного навчання. Прошу. Дякую. Добрий день, шановні колеги. Вас вітає заступник директора з навчально-виховної роботи Криворізької гімназії номер 56 Мостова Марина Євгенівна. Заклад освіти Криворізька гімназія номер 56 – це установа, яка спеціалізується близько 30 років на роботі з дітьми, що мають особливі освітні потреби. У закладі функціонують спеціальні класи. Також здобувачі освіти здобувають знання за індивідуальними формами навчання – педагогічний патронаж та сімейною формою. Також заклад здійснює соціальний супровід родин. Доводиться вчити батьків бути батьками, стимулювати їх до виконання батьківських обов'язків, долучати до навчання дитини. Відповідно до спеціалізації в штатному розписі закладу, наявні посади корекційних педагогів, що реалізують корекційну складову навчальних планів. Результатом роботи педагогів є те, що значний відсоток здобувачів освіти за період навчання у початкових класах долає вади розвитку і досягає достатнього рівня знань, що має можливість здобуття подальшої освіти. Освітній процес у період війни продовжує тривати з використанням технологій дистанційного навчання. Організувати якісне навчання з використанням цифрових технологій, надихати, мотивувати здобувачів освіти, давати раду технічним проблемам виявляється зовсім непросто. В таких умовах, коли педагоги та учні не мають бути поруч та працюють віддалено, взаємодія між усіма учасниками освітнього процесу – адміністрацією, педагогами, здобувачами освіти і батьками – набуває особливої важливості. І педагоги, і батьки, і діти вийшли із зони комфорту і змінили своє звичайне життя. Тому адміністрація закладу, класними керівниками,
вчителями-предметниками проведена велика робота щодо наповнення якісним контентом змісту дистанційної освіти. Для організації навчання учнів педагогами закладу використано всі можливі варіанти. Адміністрація гімназії приділяє велику увагу організації діяльності закладу освіти в умовах режиму дистанційного навчання для виконання освітньої програми. Дистанційне навчання проходить системно та організовано згідно з розкладом занять. Розклад складається з урахуванням потреб здобувачів освіти і педагогів, враховується отриманням освітніх послуг здобувачам освіти, що перебувають на індивідуальній формі навчання, педагогічний патронаж. Проводяться корекційні заняття педагогами. Заступником директора з навчально-виховної роботи з педагогів збирається і систематизується інформація такого змісту. По-перше, скільки всього педагогічних працівників у закладі? Чи мають свій блог, сторінку тощо? Кількість вчителів, які використовують Viber, WhatsApp, платформу Zoom, Google Class, Google Meet, електронну пошту та інше по кожному окремо. Коди доступу до уроків. Кількість відеоуроків, відповідно до програмного забезпечення, проведених або наявних, розроблених самостійно або отриманих в інтернет-ресурсах. Педагогічною радою закладу до початку дистанційного навчання затверджується форма контролю за роботою педагогів. У нашому закладі це план роботи вчителя на тиждень і щоденний звіт про виконану роботу. Педагоги, що проводять індивідуальні заняття, педагогічний патронаж, надають фотозвіти про роботу на уроці. Дані форми контролю виправдали себе і продемонстрували ефективність у тому, що є зручними як для педагога, так і для адміністрації. Маючи вільний доступ до навчальних занять, адміністрація має змогу здійснювати різні за метою види і форми контролю. І за оцінюванням учнів, і за методикою проведення занять, і за відвідуванням здобувачами освіти навчальних занять. Якщо адміністратор не має змоги зайти на заняття, то переглянувши звіт, можемо зробити висновки про те, які ресурси використовує педагог. Чи створює власні матеріали, чи користується наявними у інтернеті, чи правильно розподілено час заняття. Напрацьовані адміністрацією та педагогами матеріали використовуються при атестації педагога, у пошуку причин прогалин у знаннях здобувачів освіти, контролі за відвідуванням занять у комунікації з батьками. З метою реалізації поставлених задач адміністрацією здійснюється щоденно відстеження часу відвідування здобувачами освіти занять, хід просування дитини за навчальним матеріалом. До цього процесу залучено соціального педагога закладу, яка кожного уроку відстежувала наявність здобувачів освіти на занятті. Інформація про відсутність дитини на занятті одразу доводилась до батьків. До відома батьків через класного керівника або соціальний педагог самостійно телефонує батькам. Заступник директора здійснює перевірку уроків згідно з розкладом. Якщо виникають питання з боку учнів або батьків щодо змісту уроку, то перевіряється і матеріал уроку. Вчителі-предметники, вчителі перших-четвертих класів надають звіти про проведення дистанційних занять за розробленою формою. Щотижня здійснюється моніторинг участі учнів, які викликають занепокоєння, відсутність даних робіт, оцінок, наявність низьких балів тощо. Відповідно до цього здійснюється зворотній зв'язок. Адміністрація закладу, класний керівник, здобувачі освіти, батьки. Перевіряється оцінювання вчителями учнів. Щомісяця проводяться онлайн-опитування батьківської спільноти щодо результатів навчання, недоліки, переваги, пропозиції тощо. Заступник директора здійснює моніторинг успішності учнів за матеріалами класного журналу, складає звіт за кожним класом щодо рівня навчальних досягнень учнів. Здійснюється моніторинг виконання календарних планів за формою.
щоб уникнути непорозумінь щодо того, що якісь вчителі багато працюють під час дистанційного навчання, а інші ні, а також щодо якості навчання, ми намагаємося забезпечити регулярну та змістовну взаємодію суб'єктів дистанційного навчання – це вчителі, учні, батьки. Не менше 30% навчального часу, передбаченого освітньою програмою закладу освіти, організовуємо в синхронному режимі. В той же час вчитель контролює проведення уроку і знаходиться на постійному зв'язку з дітьми весь час уроку. Регулярно відстежуємо результати навчання учнів, а також надаємо їм підтримку в освітньому процесі. Керівник закладу освіти проводить контроль у спосіб, схвалений педагогічною радою за виконанням освітніх програм. Педагогічні працівники підвищують свою кваліфікацію щодо використання інформаційно-комунікативних цифрових технологій в освітньому процесі як через формальну, так і неформальну освіту. Також включили до внутрішньої системи забезпечення якості освіти механізм моніторингу та контролю якості дистанційного навчання. Це відстеження регулярності синхронної взаємодії, формування в учнів навичок самоконтролю, способи забезпечення академічної доброчесності в умовах віддаленості учасників дистанційного навчання, вивчення думки учасників освітнього процесу щодо недоліків і труднощів у навчанні, визначення потреби в навчанні педпрацівників та організації відповідного навчання. Систематично батьки беруть участь у контролі дистанційного навчання здобувачів освіти, сприяють за допомогою налагодженої співпраці з класним керівником та соціальним педагогом виконання освітньої та навчальних програм, досягненню передбачених ними результатів навчання, реалізації індивідуальної освітньої траєкторії, дбають про фізичне та психічне здоров'я дітей. Було проведено анкетування батьків із метою виявлення якості організації дистанційного навчання. Перед початком дистанційного навчання варто хоча б коротко поспілкуватися із кожною родиною і дізнатися, чи мають вони можливість забезпечити дитині цей формат. Якщо є діти, які не зможуть відвідувати онлайн-уроки, треба буде продумати інший формат завдань для них. Важливо розуміти, що більшість батьків не мають досвіду дистанційного навчання та самоорганізації такого рівня. Необхідно підтримувати їх і налаштовувати на те, що треба організувати саме самостійне навчання дитини, а не зробити навчання за неї. Але і завдання від вчителів мають бути посильними для самостійного виконання дітьми. Впевненість вчителя, чітка поради та інструкція, доброзичливість і терпіння – це запорука того, що батьки співпрацюють з вами. Ми напрацювали досвід онлайн-спілкування з батьками. Це є електронні анкети, творчі флешмоби, голосування у Вайбері, вирішення загальних питань онлайн замість традиційних батьківських зборів. Це ефективні інструменти співпраці. Сучасні діти зростають у цифровому світі, і для них цілком природним є цифрове середовище, яке вони використовують для отримання та обміну інформації. Отже, для них не є проблемою навчатися онлайн-дистанційно. Навпаки, це нова цікава пригода для дитини, і наша задача – зробити цю пригоду безпечною, змістовною, продуктивною. Всім дякую за увагу. Дякую, пані Марина. Можливо, десь ця доповідь була такою, знаєте, такою академічною, і, можливо, хтось з вас для себе сприйняв її як зразок, який може не виконуватися. Навпаки, можу вас запевнити, що це саме той заклад, який з першого дня дистанційного навчання дав зразок, як дійсно контролювати і присутність дітей на уроках, і участь батьків в цьому процесі, і роботу вчителів. Тому, будь ласка, якщо якісь питання, задавайте їх пані Марині, пані Тетяні, яка сьогодні, до речі, як і деякі наші педагоги, вона залучена до навчання Державної служби якості, як експерти з інклюзії. Тому я вважаю, що наступним нашим виступом будуть наші експерти з інклюзії, які нам теж, можливо, якісь новини скажуть.
Що стосується подальшої нашої роботи, ну, по-перше, в чатах я не бачу питань, які були б такі, потребували якогось роз'яснення. У нас, до речі, буде і завтра день роботи, і буде час для отримання ваших питань. Тому, будь ласка, можете готувати прямо на 11 годин. Ми починаємо роботу завтра в 11 годині. І завтра в нас дуже цікава робота. Ми продовжуємо першу частину саме від практики інклюзії до наукового обґрунтування інклюзивної освіти в умовах дистанційного навчання. У нас завтра зустріч з педагогічною гімназією номер 58. Дуже цікава розповідь, дуже така змістовна, ґрунтова робота команди педагогів, адміністраторів, які дадуть там свої лайфхаки роботи в умовах дистанційного навчання. У нас ж буде така, ну, така теоретична, більш, але важлива частина роботи з нашим психологом Лясою Маріною, це інклюзивний ресурсний центр номер 2, який взагалі теж здійснює контроль і надає допомогу в організації дистанційного навчання з дітьми, які перебувають в інклюзивній формі навчання. І у нас буде підказка від психолога Юлії Кубовської, яка на сьогоднішній день є тренером програми «Безпечний простір», який працює майже на всю країну. І, скажімо так, родзинка виступу була Наталя Пастушенка, яка розкаже, як ми працюємо, місто, як працює громада, її організації в питаннях створення умов розвитку дітей з дистанційного навчання, дітей, які мають розвиток спектру аутизму. Це надзвичайний досвід, який підтримується міжнародною спільнотою. І ми почнемо саме завтра другу частину з знайомства з роботою «Вінницьке вітання». У нас буде зустріч з поважними професорами, кандидатами психологічних наук, людьми, які відпрацьовують модель інклюзивної освіти в нашій країні. Дуже буде цікава така робота, вона не буде теоретична, вона буде більш практичною. Тому я прошу вас не залишати нас, тому що на початок нашої зустрічі у нас було майже за 200, закінчуємо з меншою. Зараз 200. Дякую, що ви повернулися, але звертаю вашу увагу. Ми маємо можливість відслідковувати вашу участь в конференції, тому отримують той сертифікат, на який ви сподіваєтеся, саме ті, хто дійдуть до нас з нами до фінішної стрічки. Але, скажімо так, це не саме цель отримання сертифікату. Мене кожен раз вони дратують, коли ми приходимо до закладу і знайомимося з досвідом роботи школи, тому що отримання сертифікату не означає, що ти ці знання отримав і провів через себе. Тому, будь ласка, все, що ми сьогодні сказали, воно буде сьогодні в записі. Можна повернутися через переглянути, можна задати питання. Ну і головне, ми працюємо майже два дні повністю, потім ви, я вважаю, що я всіх зацікавила, подивіться, будь ласка, цей курс, він є у Вінницькому просторі «Інклюзивний простір», і саме автори його Ганна Давиденка і Світлана Ілініч, кандидатка філологічних наук, заступник голови Ради ГУ «Соціальна перспектива», вона сертифікована тренер з інклюзії, все, що вони дають, воно все корисне, воно все таке, що вона підійде до роботи. Зрозуміло, що надати вам, скажімо так, повний контент, що робити, як робити, неможливо, оскільки кожна дитина, вона надзвичайна, вона нетипова, вона потребує особливих підходів, але саме для цього і створені ці курси, щоб мати певне підґрунтя для того, щоб йти до кожної дитини. Взагалі-то дійсно, не маючи спеціальної освіти, важко працювати на інклюзії. Не читаючи нічого про інклюзію, неможливо працювати асистентом вчителя. Мене теж дуже дратує те, коли довантажують людей, якщо немає годин, будеш асистентом вчителя. Не можеш ти бути асистентом вчителя просто за тим принципом, що тобі не вистачає навантаження. Асистент вчителя – це реальний грок. Уроку це на сьогоднішній день це не просто учасник освітнього процесу, це більш і консультант, це більш і друг дитини, яка перебуває на інклюзивній освіті. Це людина, яка має доступ до родини, володіє певною інформацією про те, про ті труднощі, які має родина, питання поховання дитини. Це людина номер один у житті родини на час її перебування дитини в цьому закладі. Тому, будь ласка, да, це дійсно дуже складно, да, це дійсно інклюзія, ми вчора мали теж розмову вдома, це, скажімо так, для дуже багатих країн, але ми прагнемо для того, щоб наша Україна теж стала багатою країною і навчання дітей, які мають складності в розвитку,
ну, вони повинні вирішуватися, тому що ці люди будуть жити поряд з нами, і їх соціалізація – це головне в інклюзії. Це можливість нормального розвитку будь-якої країни, коли кожна людина відчуває своє місце, має можливість контактувати один з одним, і люди знаходять спільну розмову. Саме до цього ми прагнемо, саме на це спрямована інклюзія. Я подивила ще раз всі, скажімо так, ваші відгуки. Дуже дякую, але дивіться, все, що ми сьогодні сказали, воно буде ще обґрунтовано, скомпоновано, і рекомендації ви отримаєте в середу після формування листа інформатора, де будуть дані, скажімо, практичні рекомендації щодо організації інклюзивного навчання в умовах воєнного часу. Дуже сподіваюся, що він буде не такий тривалий, і ми зустрінемося з нашими дітьми в закладах освіти. Запрошую вас завтра об 11 годині. Презентації, ну, по-перше, ви можете переглянути, по-друге, є, скажімо, все одно авторське право, я не можу поки вам сказати, чи будуть вони вам дозволені до доступу в повному обсязі, але переглянути можливо, і буде вижимка з матеріалів, які були дані. Будь ласка, не залишайте нас завтра. Прошу вас лише підключатися не об 11, а хоча б з половини 11, так, щоб могли кожен війти. Я так зрозуміла, що все зрозуміло, що можна і на Міті брати участь, і на Ютубі. Єдина різниця, що на Ютубі ви не можете задавати питання. Дякую всім. З великою дякую до місця, де ми перебуваємо, Центрі хмарних технологій. Дякую всім, хто брав участь сьогодні в тій розмові, тому що це дуже складно чути те, що ти не знаєш, дуже складно розказувати те, що ти робиш, але ми все всі разом робимо спільну справу. Десь хтось підняв руку і не бачу. Пані Ликова, можна задати питання, якщо є питання? Будь ласка. Можна підключити, да? Не чуємо. Мабуть, передумала. Ну, будь ласка, завтра є у вас час. Будемо чекати вас завтра. Будь ласка, будьте з нами. Дякую всім. До побачення. Можна запитати? Так. Запитання можна? Будь ласка, є питання. Тоді, будь ласка, а якщо завтра ми доєднаємо людину, яка сьогодні була неприсутня, вірніше, за посиланням на курси, можна доєднати буде людину? Це асистент, але вона сьогодні не присутня на оті курси. Будь ласка, на курси ми записуємося всі, хто хоче. Я вам чесно рекомендую, тому що я переслухала, переглянула велику кількість курсів. Я не бачила більш змістовних курсів, ніж ті, якщо ти собі слухаєте все, що там є, особливо там, де стосується практичної випадки. Але завтра буде про ці курси ще казати Світлана Ілініч. Будь ласка, є форма, реєструйте всі, хто хоче. Навіть якщо вам не потрібно цей сертифікат, але просто послухати, це потрібно. Хоча, маючи такий сертифікат, вам буде просто впевненіше відчувати себе на місці, яке ви займаєте. Директорам закладів освіти це взагалі, знаєте, як доктор прописав, тому що я так зрозуміла, що директори, вибачте, але знають чи менше, чим знають практичні педагоги закладів. А можна ще, будь ласка, запитання? Підкажіть, будь ласка, завтра приєднуватися за цим самим посиланням? За тим самим посиланням, так. Можливо, будуть деякі зміни у нас, коли підключиться Вінницька вітальня, але ми це почуємо на початку нашої роботи. Виходимо на 11 на наше посилання. Дякую. Дякую. Колективу за те, що ми маємо. Дякую. Дякуємо. Дякуємо. Дякую. Дякую. Дуже дякую. Величезна подяка. Дуже дякую.